Доброго дня, шановні колеги, всі учасники сьогоднішнього засідання. У нас невеличка пауза, у нас нема ще кворуму. Один із членів комісії добирається, ми чекаємо на нього. Ми чекаємо, так. Тому я просто, щоб в порядку інформації, щоб всі знали. Також зараз триває колегія виконавчого органу Київської міської державної адміністрації, тому представники департаменту освіти у нас не всі. У нас немає ще Валентина Миколаєвича Мандріївського, який сьогодні з нами буде. Там розглядаються важливі питання, пов'язані з опалювальним сезоном, а також доповідає голова Держпродспоживслужби головного управління міста Києва про епідеміологічну ситуацію, тому маємо терпіння, чекаємо. Я думаю, що ще декілька хвилин і ми розпочнемо. Шановні колеги, учасники, у нас вже є кворум, ми розпочинаємо нашу роботу. Сьогодні у порядку денному у нас 11 питань разом з Різним. Чи є пропозиції щодо порядку денного? Є пропозиції, будь ласка. Добрий день, гарного всім настрою. Прохання внести в порядок денний в Різне про створення комунального закладу дошкільної освіти ясла-садок номер 741 Драницького району міста Києва. Прийшов усі погодження, так? Я так розумію, проект рішення і має бути найближчим часом винесений на пленарне засідання. Чи є заперечення? Нема заперечень в Різне. Створення нового садочку в місті Києві. Отже, хто за те, щоб підтримати дану пропозицію? По наповненню тоді у нас все. Хто за те, щоб затвердити звіти? Потім, да? Так. Угу. Чи є хтось, хто хоче зняти якесь питання? Немає. Хто за те, щоб підтримати даний порядок денний? По черговості. Наступне буде по черговості. Так. Дякую одноголосно. Є пропозиції щодо зміни черговості? Так, будь ласка. Вікторівна, шановні, що не сказав колеги. Є пропозиція в зв'язку з життєдіяльністю «Дюш-Локомотив». Якщо можна десь перенести, ну, трошки вперед. Так, давайте, якщо немає заперечень, тоді можливо. З вас і розпочнемо. Так? Угу. У вас є заперечення?
Перепрошую, у нас є порядок денний, у нас є процедура. У вас є порядок денний, в якому написано перше питання, ситуація так, в Печерській гімназії. Так, але у зв'язку з тим, що у нас немає ще, наприклад, директора департаменту освіти, яка на колегії. Є заступники, У нас є заступники, є юристи. Все рівно вона все перекине на юристів. Ми вам дякуємо за те, що ви до нас прийшли сьогодні. Ми раді вас бачити. Ви нас не звали, до речі. Так, як не звали? А от так, ви нас не звали. А запрошення вам же ж зробили. Ви ж є. Те, що ми тут, це не ваша заслуга, а наша. Це ваше право, тому ми дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. А у повноваженнях членів комісії змінити черговість. Я перепрошую, ми не з вами. Ми не з вами. Ну, тоді ви якось трошки собі суперечите, ви там трошки подумаєте, да, то ви з нами сьогодні чи не з нами. Добре, дякую. Хто за те, щоб змінити черговість і розглянути питання про 11 щодо зміни назви ДЮСШ «Локомотив» на ДЮСШ «Арсенал Київ» першим? Хто за таку пропозицію? Дякую одноголосно. Розглядаємо це питання щодо зміни черговості. Так, будь ласка, тоді хто у нас доповідає? Щодо зміни черговості ще, добре, да, будь ласка. Прохання, питання сьоме про виконання загальноміської освітньої програми оформлення права користування земельних ділянок закладів освіти поставить другим після першого питання. Після першого питання. Да. Хто за таку пропозицію? За таку пропозицію. Дякую. Тобто ми розглядаємо його третім питання землі. Добре, тоді розпочинаємо. Будь ласка, хто у нас доповідає з питання щодо зміни назви? Дозвольте. Будь ласка, так, представтеся для протоколу. Костюк Сергій Анатолійович, голова наглядової ради ДЮШ «Локомотив». Шановна Анна Вікторівна, шановні депутати, шановні присутні. ДЮШ «Локомотив» на момент створення мала програму взаємодії з «Укрзалізницею». На жаль, через дуже короткий термін ця шановна організація змінила своє ставлення і вирішили створити свою ДЮСШ з одноіменною назвою ДЮШ «Локомотив». Тобто в нас утворилося в місті Києві дві організації з однаковою назвою. Але ми нормально співпрацюємо, вони звернулися до нас з листом, з проханням перейменуватися, тобто, щоб не було такого. Ми знайшли іншого партнера, співпрацюємо нормально, це футбольний клуб «Арсенал». Ну і для того, щоб не було двох з однаковою назвою організацій в місті, просимо вас перейменуватися. Всі документи надані і всі погодження також є. Дякую. Чи є у нас департамент молоді і спорту? Чи є у вас заперечення з приводу? Немає заперечення, так? Да? Будь ласка, є запитання від Олександра Гончарова? У мене питання до департаменту спорту. Скажіть, будь ласка, чи розробляєте ви концепцію щодо оформлення, щодо впорядкування дитячих юнацьких спортивних шкіл під ваш департамент? Чи буде виноситись дане питання на нашу комісію і коли? Дякую. Прохання, якщо можна, у мікрофон ще представте, щоб вас було чути і видно. Добрий день, Корольова Олена Іванівна, заступник директора департаменту. Так, ми займаємося зараз переоформленням статутів ДЮСШ. Зараз приймається акт прийому передачі, впроваджується щодо прийняття шкіл, які були підпорядковані Фізкультурно-спортивному товариству України в комунальну власність. Тобто робота по упорядкуванню роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл в місті Києві проводиться. Якщо взагалі... Я вибачаюсь, ми не про те. Питання не в тому стоїть. Питання в тому, що було створено департамент спорту. Так? Так. Є в нас дитячо-юнацькі спортивні школи. І мова йде про те, щоб вони всі відповідно мали певну вертикаль щодо підпорядкування вашому департаменту, щоб всі дитячі і наші спортивні школи були підпорядковані. Йдеться мова про це, тому що виникає багато проблематичних питань, які треба впорядкувати. Для того і є в нас такий департамент, який може це зробити. Це ваш департамент. То я і вас запитую, коли це буде впорядкування і коли ви прийдете з певною концепцією до нас на нашу комісію. Дякую. Трошки голосніше, будь ласка, в мікрофон. Він включений у вас?
Так, я не готова назвати терміни, коли ми к вам прийдемо, тому що робота ведеться по підпорядкуванню дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які знаходяться в районах. Ми говоримо, мабуть, про ці школи, які підпорядковані в районах. Ми зараз проводимо роботу, щоб ці школи були підпорядковані в районах нашим відділам спорту та молоді. Зараз така робота проводиться. Тобто під департамент рішення від голів адміністрації не прийнято одностайне, тому що вони хочуть школи залишити в себе в районі в підпорядкуванні району. Але ми їх перепідпорядковуємо нашим відділам молоді та спорту, тому що на даний час вони були фінансувалися через відділи освіти. Ну, я прошу просто департамент молоді і спорту прискорити цю роботу. Департамент має виконувати координуючу функцію, і ми хотіли би побачити, напевне, послухати наступного разу про результати вашої роботи. Якщо хтось із районних управлінь чи районних адміністрацій саботує, то ви, будь ласка, скажіть, хто, давайте говорити, давайте зважувати, які є аргументи за, які проти, але це не може бути просто так, що ми рік чекаємо, коли буде результат, а його немає. Отже, запитань більш нема, коментарів нема. Будь ласка, Вадим Васильчук. Я був тоді в школі «Локомотив», спеціально ж їздили, ми дивилися. Я пам'ятаю, що тоді була одна з основних тез, що для створення ДЮСШ має бути, пам'ятаєте, матеріальна база. Я так розумію, що тут саме виникнула проблема з матеріальною базою, що все-таки той лист, який ви нам надавали від Південно-Західної землі, що вони там передадуть і так далі, вони тепер її не передають. І, відповідно, навпаки, йдуть в конфронтацію. То який буде стан з матеріальною базою у вашої ДЮСШ тепер? І де ви взагалі будете займатися? Яка ситуація? Тому що, я так розумію, вони створюють свою ДЮСШ, а ми з комунальною лишаємося без бази. Ну, того стадіону, про який йшла мова і так далі. Якщо можна, будь ласка. Дякую, пане Вадим. Дуже фахове у вас питання. Дійсно, так вийшло, що, але в нас немає ніякого конфлікту, і в нас є наша локація, яка на момент створення була віддана ДЮШ-локомотив в оперативне управління. Це ДЮШ, це Ушинського 15 в Солом'янському районі. Тобто зараз на стадії проєктування це знаходиться, там повноцінний стадіон, і ми сподіваємось, що також і завдяки вашій допомозі найближчим часом це стане рідним домом для ДЮШ, для нашої ДЮШ, для ДЮШ Арсенал. Дякую. Отже, колеги, пропоную завершити обговорення. Якщо немає заперечень, переходимо до голосування. Хто за те, щоб підтримати звернення депутата Максима Конобаса щодо зміни назви ДЮСШ «Локомотив» на ДЮСШ «Арсенал Київ»? Хто за? Дякую одноголосно. Дякуємо за вашу активну позицію, рухаємося далі, і нехай наше ДЮСШ «Арсенал Київ» і далі активно працює і приносить славу нашому місту. Отже, колеги, рухаємося далі по порядку денному. Будь ласка. З нами сьогодні Віталій Павлик, наш колега, депутат. Колеги, чи можу вас попросити змінити черговість і розглянути проєкт рішення, який вам розданий, включений до порядку денного щодо звернення до президента та Кабінету міністрів щодо однієї ситуації по дошкільному навчальному закладу в Дарницькому районі. Це номер 3, так? Так. Колеги, які ваші пропозиції? Підтримуємо. Хто за те, щоб змінити черговість і розглянути зараз це питання? Дякую, одноголосно. Отже, переходимо до розгляду. Сьогодні з нами автор звернення Віталій Павлик. Звернення, проєкт рішення про звернення Київської міської ради до президента України та Кабінету міністрів України щодо вжиття належних заходів для безоплатної передачі з державної до комунальної власності територіальної громади міста Києва будівлі дошкільного навчального закладу у Дарницькому районі міста Києва. Будь ласка, вам слово. Анна Вікторовна, колеги, присутні на комісії, на жаль, з цього питання я вже не перший раз приходжу до комісії.
Протягом 5 років останніх ми порушуємо це питання разом з Євгенією Іванівною, керівником управління освіти Дарницького району. Ми клопотаємо про те, щоб дошкільний навчальний заклад, який 20 років не функціонує, але він знаходиться на балансі державного підприємства «Радіовимірювач», концерн «Укроборонпром», був переданий до комунальної власності. Протягом останніх 5 років ми пройшли тривалу процедуру, тривалий шлях. Було прийнято рішення Київради, по суті, на виконання тих вимог «Укроборонпрому». Ми ініціювали перед «Укроборонпромом» всю процедуру погодження передачі цього майна. По суті, Київська міська рада заставляла «Укроборонпром» погоджувати його в Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Фонд державного майна. І саме ці органи погодили їх. Залишався останній крок – це рішення «Укроборонпрому», вже розпорядження про передачу. І от коли змінилося керівництво «Укроборонпрому», у них змінилася кардинальна позиція. Тепер вони не хочуть продавати будівлю, вони просто хочуть продати. І тому саме з цього питання звернення я до президента, до Кабінету міністрів, у них відповідно до вимог закону, у них відповідно до статуту «Укроборонпрому» є достатньо важелів впливу на посадових осіб «Укроборонпрому» для того, щоб не допустити продаж цієї будівлі, а здійснити останні, фінальні, я би сказав, кроки для безпосередньої передачі. Ми неодноразово ухвалювали рішення про те, що саме ця будівля буде використовуватися виключно за призначенням. Вона не буде відчужуватися в будь-який спосіб. І ми докладемо всіх зусиль для того, щоб дійсно реконструювати, відновити діяльність цього закладу. Але є отака позиція «Укроборонпрому», я би просив, щоб це була наша позиція органу місцевого самоврядування щодо цієї будівлі, щодо цієї ситуації і щодо вирішення цієї проблеми. Дякую. Чи є запитання? Будь ласка, Олександр Гончаров. У мене є не запитання, у мене є коментар. На минулій комісії ми якраз розглядали подібне питання, коли ми говорили про державні заклади освіти, і ми знову стикаємось з тією проблемою, що по факту просять оформити земельну ділянку, а в подальшому вже і майно вже не хочуть передавати, і земельну ділянку. Тому я ще раз наголошую, що необхідно, по-перше, щоб був представник відповідного уряду при таких зустрічах, коли вони мають намір чи не мають, відповідно вживали якихось певних, скажімо, правових заходів, надавали листи погодження, тому що ми бачимо, що ми погоджуємо, а потім нам не віддають до комунальної власності. Тому, відповідно, має бути і позиція Київської міської ради з цього питання щодо державних закладів освіти, які, скажімо, маніпулюють ситуацією, а по факту роблять свою справу. Дякую. Будь ласка, з нами сьогодні освітній омбудсмен. Будь ласка, вам слово. Суто технічне зауваження. Треба виправити у зверненні, бо там вулиця називається то Кам'янською, то Дніпродзержинською. Вона Кам'янська. Дивіться, там зазначено вулиця Кам'янська, в дужках попередня назва Дніпродзержинська. Подивіться, у проєкті, я ж бачу проєкт рішення. Ну, то, можливо, літредактор при випуску, але ми зазначали там назви, попередня назва, це для того, тому що, чому зазначались, пояснюю вам, тому що при підготовці відповідних реєстраційних документів на будівлю, на земельну ділянку і решта, до того зазначалася Дніпродзержинська, тому що назву ми змінили тільки 2 роки тому. Ну, досвід покаже, дійсно, краще дві назви використовувати, тому що процедуру, документи ми по не суті, знаємо, реєстрації нерухомого майна ми розпочали 5 років, воно тривало, ще тоді була назва вулиці. А ми, ну, уточнимо це, якщо це технічно, то літредактор виправить, і принаймні, якщо це є необхідність, то ми в залі під час голосування. Дякую. Будь ласка, врахуйте тоді такі побажання. Отже, чи є ще пропозиції? Немає. Ну, дійсно, Дарницький район – це наш біль щодо садочків і шкіл в тому числі, і дійсно у нас ведеться претензійна робота по садочкам, які не знаходяться в комунальній власності. У нас є успішні приклади, є не дуже, на жаль, і хотілося б дійсно, щоб ми були послідовні в своїй позиції. Дякую вам за те, що ви багато років цим питанням переймаєтеся. І бачите, ми сьогодні знову ж таки намагаємося повернути державний садок, вірніше оформити в комунальну власність. У нас сьогодні створюється новий комунальний садок в Дарницькому районі. Є такий проект рішення вже в порядку денному, сьогодні був внесений. Ну і далі ми працюємо над тим, щоб зменшити чергу в місті Києві до садочків, аби створити нові заклади дошкільної освіти. Ну і співпрацюємо також з закладами освіти інших форм власності. Ви знаєте, у нас чи не єдиний регіон в Україні, де працює механізм «гроші ходять за дитиною».
базовий фінансовий норматив, який значно збільшився по відношенню до минулого року. Сьогодні він складає на одну дитину більше 3000 гривень, тому це теж ще один з механізмів, як ми можемо подолати чергу, яка у нас досить значно скоротилася останнім часом. Отже, тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, звернення до Кабінету міністрів, а також до президента України з цього приводу? Дякую. Одноголосно. Колеги, дякую вам за підтримку. Дякую. Тоді ми рухаємося далі, повертаємося до нашого порядку денного. Сьогодні у нас пункт перший про роботу робочої групи щодо вирішення конфліктної ситуації та належної роботи Печерської гімназії номер 75 міста Києва. Шановні колеги, нагадаю історію цього питання. Детально ми його розглядали на минулому засіданні нашої комісії. До нас звернувся освітній омбудсмен Сергій Іванович Горбачов. Він сьогодні з нами з приводу ситуації, яка склалася в Печерській гімназії номер 75. І після ретельного аналізу тієї ситуації на минулій нашій комісії ми вирішили створити робочу групу, до складу якої входять представники Печерського району в місті Києві державної адміністрації, департаменту освіти, правоохоронних органів. Також до неї долучився заступник голови Київської міської державної адміністрації Валентин Мандріївський. Ми провели наше засідання минулого тижня і дали ряд доручень тим органам, в оперативному керівництві якого знаходиться заклад. На сьогодні ці доручення, вони знаходяться в стані виконання. У нас сьогодні є правоохоронні органи з нами? Є у нас правоохоронні органи, можливо, вони ще так, додадуть нам. Сідайте ближче сюди до цієї інформації. Тому я вас інформую про те, що робоча група працює. Напрацьовані протокольні доручення, які пов'язані з тим, щоб забезпечити належну роботу цього закладу освіти, дотримання прав усіх учасників освітнього процесу. Безпосередньо були пов'язані питання у нас тоді з тим, щоб нормально функціонував заклад, аби не порушувався навчальний процес, аби у нас і далі працював принцип верховенства права. Ми задавали собі питання щодо оформлення атестатів, чи, вірніше, свідоцтв для учнів, які будуть випускатися цього року, і щодо нарахування заробітних плат. Тому всі ці питання в робочому порядку вирішуються. Робоча група працює далі. Пропоную заслухати усіх учасників, у кого є бажання висловитися з приводу її роботи. Так, будь ласка, у нас є. У нас є представники громади сьогодні. Я думаю, ви представитеся, і ми послухаємо вас. Косенко Сергій Анатолійович. Я голова громадської організації «Надзвичайна комісія по боротьбі з корупцією і саботажем». Я маю довіреність представляти інтереси директора Печерської гімназії номер 75 Бабіної Косенко Оксани Іванівни. Я маю довіреність від колективу Печерської гімназії представляти його інтереси. І я хочу сказати, Ганна Вікторовна, я хотів би, щоб все ж таки ви мене слухали. Да? Не відволікайтесь, бо дуже важливе питання. Перше, що я хочу сказати, жоден з членів вашої постійної комісії в Печерській гімназії не був. Це факт. І одразу попереджаючи подальші події, і значить, оцей представник славної громадської організації «Батьківський контроль», якого ви запросили, вона теж жодного разу за 6 років в цій гімназії не було. Значить, тепер переходжу до фактажу. Бачите, я взяв з собою документи, які ви не читали, я знаю. Ви не читали. Це рішення судів, це постанови державних виконавців, це накази про притягнення департаменту освіти до штрафів на загальну суму 35 тисяч 700 гривень за невиконання судових рішень, про які ви так вболіваєте. Це судові рішення про поновлення Бабіної Косенко на посаді директора. Значить, що я вам хочу сказати? Немає ніякої ситуації в Печерській гімназії номер 75. Є черговий злочин директора департаменту освіти і науки Фіданян Олени Григорівни.
Ця ситуація в Печерській гімназії не нова, вона продовжується з 2014 року. В цій гімназії звільнилося з 2014 по 2020 рік, було змінено порядка 10 директорів та виконуючих обов'язків директора. За 6 років 10. Ця ситуація стала можлива через ваше дуже таке дбайливе ставлення до Олени Григорівни Фіданян і нереагування на звернення чисельні громади, громадських активістів і таке інше. Значить, що відбувається? Відбувається на підставі проплаченого судового рішення, а я вам поясню, чому це рішення проплачене, рейдерське захоплення навчального закладу. За допомогою поліції, за допомогою муніципальної охорони, муніципальної варти, особисто виконуючий обов'язки голови району приходить, дає доручення збивати замки в гімназії. Гімназію, значить, захопили озброєні люди, які нападають на жінок, і в присутності це робиться дітей. Тобто ось так. А тепер я перехожу до фактажу. Значить, Бабіна Косенко, Оксана Іванівна, відповідно до наказу Департаменту освіти, вперше була звільнена з посади директора 31 січня 2017 року. Рішенням... А скажіть, будь ласка, можна уточнююче запитання? Да, а ви випадково не родичі? А ми родичі. У вас однакове прізвище. Звичайно, це моя дружина. Я маю... А це що, заборонено? Тобто у вас є родинні зв'язки. Дякую. Звичайно, так. Да. А це заборонено? Я уточнила це питання. Продовжуйте, будь ласка. Це не заборонено. У вас ще є 3 хвилини. Будь ласка, вкладайтеся в регламент. Значить, в 2017 році, 15 листопада 2017 року, рішенням апеляційного суду міста Києва Бабіна Косенка була поновлена на роботі. Рішення підлягало негайному виконанні. Департамент освіти і науки це рішення не виконав і був притягнутий до штрафів на загальну суму 10 300 гривень. В зв'язку з невиконанням судового рішення Державна виконавча служба подала повідомлення про кримінальне порушення, правопорушення до Шевченківського управління поліції. І там воно, за такою славною традицією нашої поліцейської, воно там пішло у смітник. Значить, 17 листопада 2017 року наказом Департаменту освіти Бабіна Косенка була поновлена на роботі. Ганна Вікторовна, я хотів би, щоб ви все ж таки почули, за 2 роки можете почути вже, да? Поновлена на посаді, але без зазначення дати поновлення. Просто поновити на посаді. І в той же день наступним наказом вона була звільнена. Я хочу звернути увагу всіх присутніх. 17 листопада 2017 року директор гімназії була звільнена 31 січня 2017 року. Тобто заднім числом. І була звільнена з формулюванням в зв'язку з невиконанням роботодавцем умов контракту та порушенням трудового законодавства. Тобто фактично департамент своїм наказом визнав, що вони порушували права і законні інтереси директора. Значить, не погоджуючись з цим рішенням, ми подали черговий позов про поновлення Бабіної Косенко на посаді. Бабіна Косенко рішенням Дніпровського районного суду від 13 червня 2018 року була знову поновлена на посаді. Але, значить, наказом департаменту від 9 липня 2018 року вона була втретє звільнена з посади. На той час вже відбулося рішення Верховного суду, яке ви знаєте, ви тільки що розповідали нам про верховенство права, має найвищу юридичну силу серед судових рішень в Україні. Відповідно до цього рішення контракт Бабіної Косенко визнано безстроковим, оскільки він перекладав, ну вам смішно, да, я знаю, оскільки він перекладав більше одного разу, і на час працевлаштування Бабіної Косенко контрактна форма працевлаштування не була передбачена законодавством. Це рішення, знову ж таки, ми оскаржили в судовому порядку 9 липня 2018 року. 19-го року, рівно через рік, Бабіна Косенка була поновлена на посаді. Рішення підлягало негайному виконанню. Це рішення 9 липня 2019 року. Наказом Департаменту освіти від 27 серпня 2019 року, тобто через 1,5 місяці після того, як відбулося судове рішення, Бабіна Косенка була поновлена на роботі. Наступним наказом Департаменту освіти, я хочу звернути, спочатку призначають директора, потім звільняють Галину Поварчук. Тобто спочатку відбувається у вас призначення, а потім звільнення. Все як не у людей. Розумієте? Звичайно, звільняють, потім призначають. Значить, Галина Поварчук під час звільнення була остаточно розрахована, їй було виплачено компенсаційні виплати, і вона була звільнена, що називається, під нуль чисту.
Наступним наказом департаменту Бабіна-Косенко повинна була приступити до виконання обов'язків 2 вересня 2019 року. Ганна Вікторовна, я в черговий раз хочу, щоб ви мене чули. Семейна знайома з цією історією, тому я слухаю, ви не переживайте за мене. А, та я переживаю. Не переживайте, от не треба, правда. Значить, і Бабіна-Косенко подала заяву до районного управління освіти, до речі, незаконного управління. Якщо ви так все знаєте добре і все чуєте, то у вас в Печерському районі зараз 2 управління освіти. І судове рішення про ліквідацію управління освіти та інноваційного року від 16 червня 2016 року 4 роки не виконується. І ви про це знаєте, як ніхто, бо ми до вас неодноразово зверталися з цього питання. 80 чоловік ви викинули на смітник. Просто взяли і викинули. Це перше. Друге. Значить, відповідно до наказу управління освіти від 3 вересня 2019 року, Бабіна-Косенко взяла невикористану відпустку, значить, яка була наступним наказом управління. Я перепрошую, у вас закінчився час. Скажіть, є щось таке нове, чого ми не знаємо? Є, тому що є, ми достеменно знайомі з історією судових рішень. Я до цього веду. Так, я вам, будь ласка. Тоді завершуйте, підводьте риску з нормативною вашої, базою. Ну, ми знайомі з ними. Значить, Бабіна-Косенко, значить, коротко, да? Значить, на сьогоднішній день директор Печерської гімназії Бабіна-Косенко знаходиться у відпустці до 13 лютого 2020 року. Під час видання наказу департаменту освіти від 13 грудня 2019 року про, знову ж таки, це не наказ про звільнення, я вам зараз поясню чому. Бабіна-Косенко знаходилась і у відпустці з відкритим лікарняним. Більше того, наказ про виконання рішення, значить, постанови Київського апеляційного суду від 20 листопада 2020 року, в якому написано вважати Бабіну-Косенко звільнено 9 липня 2018 року, це не є наказ про звільнення. Це є наказ про те, що щось треба вважати чимось, розумієте? Тому що коли пишеться кадровий наказ про звільнення, то пишеться людину звільнити, розрахувати, надати, виплатити і таке інше. В розумінні, значить, трудового законодавства це не є наказ про звільнення. В той же день громадянка Фіданян видає наказ, ви, до речі, для чогось тут збиралися, витрачали час, громаду хвилювали, значить, затверджували положення про конкурсний відбір. Так ось, в порушення, в чергове порушення вашого положення про конкурсний відбір, Галина Поварчук, яка була звільнена остаточно, була призначена на посаду директора шляхом переводу з комунального неприбуткового підприємства «Наукова агенція міста Києва» на посаду директора. Ні Печерська адміністрація, значить, не давала погодження на призначення Поварчук, ні на звільнення Бабіної-Косенко. Ви знаєте, що це теж передбачено вашою процедурою. Значить, відповідно до 60 статті Конституції, це правова позиція, тепер, що ви розуміли, адміністрації Печерської гімназії. Виконувати, очевидно, незаконні накази громадяни не мають права. За це передбачена відповідальність, в тому числі кримінальна. Тому, значить, позиція адміністрації, позиція батьківської і подорічної громади і колективу, значить, повертайтеся в правове поле, нарешті. Да, дякую дуже. До речі, про правове поле. Скажіть, будь ласка, окрім того, що ви представляєте інтереси колишнього директора закладу. Не колишнього, вона у відпустці до 13 лютого. Чи є ви працівником гімназії? Я є ще й працівником гімназії, представте собі. Так. А скажіть, будь ласка, от зараз іде навчальний процес. Так. Скажіть, будь ласка, ви оформили відпустку, чи ви на яким чином ви залишили навчальний заклад, значить, під час навчального процесу? Дякую, що ви задали це запитання і що це вас хвилює. І інші також працівники, якщо тут є працівники гімназії, скажіть, будь ласка, то я б хотіла, щоб дізнатися. А як Олена Григорівна Фіданян кинула, значить, департамент і прийшла до вас на комісію? Я перепрошую, вона виконує заступники свої повноваження. Я вибачаюсь, я можу дати відповідь. Зачекайте, ні, я зачекайте, запитання було шановному пану Косенку. Значить, і мій графік роботи в гімназії, якщо ви не знаєте, то я працюю на півставки лаборантом і веду гурток правознавства. По-перше, значить, зараз в мене немає годин, які я повинен, по-друге. Значить, відповідно до наказу департаменту, громадська діяльність, якщо ви не знаєте, є такий наказ департаменту, то займатися громадською діяльністю в робочий час Олена Григорівна Фіданян дозволила. Є такий наказ департаменту, поцікавтеся і Олени Григорівни Фіданян. Дякую я їй вам. Робив офіційний запит з приводу діяльності. Дякуємо батьків СОС. А дружина ваша не прийшла сьогодні?
Ні, а навіщо вона? А ви її запрошували? Дякую дуже. Ну, ви ж прийшли. Ні, я прийшов, а ви її запрошували? Будь ласка, слово Валентин Миколаївич Мандрівський, заступник голови КМДА. Дякую, шановна Ганна Вікторівна, шановні колеги депутати, шановні запрошені, шановні представники громадськості і педагоги. Я хочу висловити свою точку зору як профільний заступник міського голови і кілька слів сказати про ту ситуацію, яка склалася 75-ї гімназії в Печерському районі. Кожен має свою точку зору, має на неї право, в тому числі і як громадянин, і як працівник сфери освіти, і може її висловлювати публічно, і ніхто цього не забороняє. Але як публічна особа, як офіційна особа, яка займає відповідну посаду, і яка відповідає за галузь в місті, хочу всіх запевнити, що суб'єктивна точка зору ніяким чином не повинна, я вам гарантую, не буде впливати на життєдіяльність закладів освіти, будь-яких, в тому числі 75-ї гімназії. Є управлінські рішення, прийняті відповідними органами, відповідними посадовими особами з точки зору їхньої позиції і відповідальності, яку кожен з них, в тому числі і я, несе на відповідній публічній службі. І якщо це комусь не подобається, якщо хтось має іншу точку зору, він має право на цю точку зору. Але розбалансовувати роботу закладів освіти, здійснювати чи зривати навчальний процес, вносити сумбур в роботу колективів педагогів ніхто не дозволить. Маєте свою точку зору? Будь ласка, висловлюйте її публічно, пишіть в соціальних мережах, пишіть в листах, оскаржуйте в судах, але фізичного перешкоджання навчального процесу я не допущу в місті. Я вам гарантую про це. Це ваше право, кожен з вас має на це право, але впливати фізичними діями на навчальний процес ніхто не буде. Тому я прошу зняти градус напруги. Ми почули вашу позицію, ми отримали всі ваші звернення, які є, в тому числі публічні, і будемо на них реагувати в межах наданих нам повноважень. Але я прошу, до моменту вирішення питань чи спорів в судовому порядку чи в будь-якому іншому порядку, встановленому законодавством, не збурювати громадськість і батьків. Дякую. Коли ви, як законослухняна людина, яка відповідає за заклади освіти і за їх діяльність в місті Києві, нарешті виконаєте рішення апеляційного суду, адміністративного апеляційного суду міста Києва від 16 червня 2016 року про скасування розпорядження голови Печерської РДА, це про управління освіти, визнання його незаконним. І ви знаєте, що у вас в Печерському районі, ви дуже так ретельно займаєтеся освітою, я бачу, два управління освіти. Послухайте, я дуже добре інформована людина, дуже добре. І я виконую всі ті функції, ні, ви не виконуєте. Це називається злочинна бездіяльність. Ще раз вам кажу. Подайте на мене, подайте на мене скаргу. Да. Будь ласка. На вас її розпишуть, а Олена Григорівна Фіданян буде відповідь писати. Ще раз вам кажу. Вам, якщо нема чим займатися, приходьте, я вас влаштую на роботу, якщо вас підставки не забезпечують. Дякую, я з вами працювати не буду. Я почекаю. Ваше право. Дякую. Але я ще раз кажу. Я нікому не дозволю порушувати навчальний процес в закладах освіти міста. Хто вам сказав, що порушується навчальний процес? Все, дякую за увагу. Можна? Давайте. На 3 хвилини буквально. Я перепрошую, у нас ще Сергій Іванович сьогодні з нами, Горбачов, освітній омбудсмен. Його було звернення, я надаю йому слово, будь ласка, з цієї ситуації. Шановні депутати, шановні учасники обговорення, засідання комісії, ситуація, яка склалася в 75-й гімназії, є абсолютно неприйнятною. Є рішення суду апеляційної інстанції, яке визнало незаконним поновлення Бабиної Косенка на посаді. Департамент освіти в межах своїх повноважень видав наказ про те, що директором легальним, абсолютно законним директором 75-ї гімназії є
Галина Поварчук. Це рішення набуло законної сили, воно не оскаржено, я на цьому наголошую. Тобто всі заяви про те, давай з боку пана, який тільки що виступав, про те, що давайте діяти в законний спосіб, я його адресую саме йому. Якби дійсно вважали, що рішення про визнання незаконним поновлення на посаді було дійсно незаконним, його треба було оскаржувати у судовому порядку. Цього не зроблено, а робиться те, що абсолютно дезорганізує роботу гімназії, шкодить інтересам здобувачів освіти, шкодить інтересам вчителів, які просто хочуть нормально, спокійно працювати, надавати дітям знання. Ситуація абсолютно неприпустима, і її треба вирішувати просто зараз. Коли законно призначений директор гімназії не може зайти до свого кабінету, бо там стоїть якийсь бодігард, невідомо звідки, або хтось бігає по школі, чіпляє вчителів на очах дітей, чіпляє батьків, які йому не подобаються. Це абсолютно неприйнятно. І моя позиція дуже чітка. Треба, щоб Галина Поварчук виконувала обов'язки у повному обсязі директора гімназії до 30 червня, якщо я не помиляюся, 2020 року, коли, ну, уточніть дату, правильно я сказав? Правильно. До 30 червня, коли добігає кінця її чинний контракт, наприкінці квітня департамент освіти оголосить конкурс, як це передбачено чинним законодавством, і буде обраний, рекомендований новий директор гімназії, той, який переможе на цьому відкритому конкурсі. До моменту, коли добігає до кінця повноваження пані Поварчук, жодних отаких от дій, жодного фізичного перешкоджання здійсненню нормального навчального процесу бути не повинно. Якщо хтось дуже хоче залишатися де-факто директором, то хай оці свої бажання співвідносить з чинним законодавством і інтересами дітей, інтересами здобувачів освіти. Ще раз повторюю, ситуація є неприйнятна, її треба вирішити. І я вже висловився на попередній комісії, я висловлюсь ще раз. Це є яскравим тестом на спроможність міської влади довести до того, що вона є дійсно влада і вона виконує те, що має виконувати за чинним законодавством. Насамперед, рішення судів. Мені дуже подобається у лапках позиція людей, які одні рішення судів вважають справедливими, а інші, цитую, купленими. До речі, я попросив представника правоохоронних органів звернути увагу, що зараз була тут і прилюдно здійснена спроба дискредитації судової влади, висунені звинувачення. Більше того, певних людей було названо злочинцями без законних підстав. І я просив на це відреагувати. Нікому не дозволено отаких от речей робити, не спираючись на чинне законодавство. Отака моя позиція. Дякую. Дякую. Зачекайте. Ні, не дозволю. У нас... Це дуже суттєво. Я головою є комісії, і я сьогодні моделюю України цю ситуацію. Будь ласка, приготуйтеся, представники правоохоронних органів. Я хочу звернутися до голови. Оскаржуються в суді з моменту ознайомлення. На сьогоднішній день Бабіна Косенко з цим наказом не ознайомлена. Це до відома вашого відомого юриста і журналіста. А можна послухати вчителів, громаду, батьків? З великим проханням забезпечити дотримання регламенту і не дозволяти будь-кому втручатися в нормальний хід обговорення і, якщо потрібно, застосувати ті повноваження, які має голова комісії для того, щоб забезпечити нормальне обговорення. Не треба втручатися і горлати тоді, коли вам не надали слово. Дякую. Дякую дуже. Ну, з нами на те сьогодні і освітній омбудсмен, щоб наголосити ще раз на усіх правах і обов'язках усіх тих, хто задіяний в навчальному процесі. І, до речі, у громади теж є не лише права, але і свої обов'язки. Тому ми дуже просимо дотримуватися усіх правил громадського порядку і не перешкоджати роботи комісії. Я хотіла ще раз уточнити. У нас сьогодні в порядку денному пункт говорить про роботу нашої робочої групи. Це говорить про те, що ми не маємо, у нас тут сидить сьогодні більше 50 осіб. Нас дивиться весь
все місто Київ. У нас є порядок денний, затверджений. І сьогодні ми говоримо про проміжні результати роботи тієї робочої групи, яка була створена. Тому я дуже прошу, якщо у вас є факти, які ви вважаєте, що робоча група не врахувала, подавайте нам їх, ми обов'язково їх врахуємо. Але я би хотіла наголосити, що коли ми збиралися тиждень тому, були дані відповідні доручення, наприклад, з нашій Печерській районній місті Києві державній адміністрації, районному управлінню освіти, відповідно. Правоохоронні органи також нас тоді інформували про хід роботи своєї над тією ситуацією, що склалася. І у нас є три основні моменти. Це, скажіть, будь ласка, представники Печерської РДА, чи будуть вчасно видані свідоцтва про завершення навчання? Це те, що турбувало батьків, це те, що турбує дітей. Це перше питання, тому що ми стоїмо тут на сторожі дітей, школярів, на сторожі нормального, ефективного навчального процесу. Це перше. Ми стоїмо на сторожі вчителів і інших працівників, які працюють в закладі освіти. Друге питання моє буде пов'язане з тим, що з заробітними платами. Чи отримали за січень місяць заробітну платню? Вчителі і інші працівники закладу освіти. Будь ласка. Хто буде? Ви? Да? Да, будь ласка. Представтеся. Дозвольте, для протоколу. Неомаржицький Анатолій Васильович, заступник голови Печерської районної в місті Києві державної адміністрації. Дійсно, я приймав участь в засіданні робочої групи. Робоча група напрацювала ряд пропозицій, ряд завдань, і в тому числі для Печерської адміністрації, для управління освіти та інноваційного розвитку Печерської адміністрації. За цей період, доповідаю, вже виготовлена нова печатка. У зв'язку з тим, що печатку Поварчук не повернули, не передали, вже є табеля з даних до управління освіти і інноваційного розвитку. Сьогодні вже пішла проплата по табелях з даних директором Поварчук Галиною Ярославівною до управління освіти та інноваційного розвитку. Думаю, що списки по випускниках також будуть сформовані відповідно до чинного законодавства чинним директором. Отже, я розумію, у нас тут багато представників саме закладу освіти. Тому, шановні вчителі, шановні працівники, шановні батьки, тут є батьківська громада, правильно? До нас записалося близько 20 людей. Зверніть увагу на те, що якщо є якісь правові непорозуміння, чи ви вважаєте, що є якась правова колізія, будь ласка, ви можете звернутися в суд, ви можете звернутися до правоохоронних органів, але ми не можемо розбалансовувати нормальну роботу закладу. От завдяки саме тому, що почала працювати наша робоча група, були дані відповідні доручення, вам виплатять заробітну плату. Діти отримають свідоцтва, тому що до цього це питання абсолютно блокувалося, документи ховалися, печатка десь пропала і таке інше. Тобто, розумієте, я дуже вас прошу, щоб вами не маніпулювали. Будь ласка, ви всі розумні, я бачу, досвідчені люди. Будь ласка, оцінюйте ситуацію. То дайте слово громаді, Анна Вікторівна. Не треба однобоко висвітлювати позицію. І вас ніхто не боїться на сьогоднішній день. Ще раз вам кажу, маніпулювати людьми не потрібно. Та я ж вас не залякую. Дайте батькам слово. Я перепрошую. Якщо комусь не подобається, хай Галина Ярославівна йде до суду. Слово, але не потрібно його в мене забирати, тому що я є головою комісії і я головую. Почитайте документи, якщо ви не в курсі, як це робиться. Будь ласка. Ви вже все закінчили, чи ви хочете сказати? Сказати, будь ласка, так. Представтеся для протоколу. Для протоколу представляюсь, Ратушна Алла Миколаївна. Ну, тут і багато... посаду вашу теж. Да. З 98-го року працювала директором Печерської, заступником директором Печерської гімназії. А на сьогоднішній день працюєте? Я чую вас. Слухайте тепер мене. Заступник директора Печерської гімназії мені передавала печатку і всі речі, Бабіна Оксана Іванівна Косенко. І взагалі це все відбувається 6 років. Завдяки моїй щирій подрузі Федуняну Олені Григорівні, яка чомусь 6 років назад вирішила знищити мене, але знищує Печерську гімназію. Є сьогодні, є Галина Ярославівна, хай вона звертається до суду. Тому що якщо це закон, то закон має бути для всіх. Якщо конкурсний відбір, то конкурсний відбір. Якщо це просто призначаємо шляхом переводу і тиснемо, то ми теж закон виконувати злочинні накази не будемо. Виплачена зарплата тому, що ми вчора були у Генерального прокурора особисто і Верховній Раді. І тому нас чують. І ще раз вам кажу, є батьки, є вчителі, є учні, якщо ви це розумієте. І вони теж виказують свою позицію. Якщо Галина Ярославівна не пускає, хай до суду звертається.
Дякую. Вислухайте батьків, будь ласка. Дякуємо за вашу позицію, будь батьків, ласка. Не батьків соцгрупи, а наших батьків, Печерської гімназії. Макаренко. Мене звати Оксана Макаренко, я є співзасновницею громадської організації «Батьківський контроль», і 6 років ми займаємося саме захистом прав батьків. І на сьогодні я хочу звернути увагу членів комісії, правоохоронних органів, і прийшла я сюди в першу чергу, щоб підтримати Олену Григорівну і пані Ганну, тому що це неможливо вести дискусію в такому тоні. Постійно йдуть образи, тиск іде на людей, які приймають управлінські рішення. Постійно йде якась брехня, на яку ці інтелігентні жінки не можуть відповісти, ну, в силу свого виховання. Але виходить так, що на них постійно льють бруд про корупцію, про будь-що, безпідставно. І я вас дуже прошу врахувати це, що в такому атмосфері знаходитися дітям в школі, вчителями, вимагати від них якогось етичного ставлення, виховання дуже складно. Люди тут зараз собі дозволяють такі речі, які вони, я вам не можу сказати, що вони дозволяють собі в стінах, коли немає поруч правоохоронних органів. У мене просто в організації є дві мами, яких діти в цій школі. І я не буду зараз це переказувати, і скільки це виходить зараз і в публічну площину, і всюди. Тому я дуже прошу вести себе етично, не дозволяти собі цю рознуздану таку брехню постійно на адресу людей і тиснути через, погрожуючи просто і фізично, і всіляко для того, щоб встановити туди своїх родичів. Це просто неможливо. Я знаю Олену Григорівну багато років, і ніхто мені тут не дасть збрехати, в нас багато було дуже таких непростих ситуацій, в яких ми шукали компромісне рішення. Але саме вона і саме Ганна Ігорівна, вони договорили, вони, Вікторівна, вони були засновницями цієї ідеї про конкурс директорів. Саме вони, коли творилася реформа, я їх бачила, коли ми робили новий закон, коли ми робили нову реформу, а вас я там не бачила. І коли йшла боротьба з корупцією, теж вас не було. Чомусь вся ваша активна діяльність виросла саме в той момент, коли вашу дружину призначили на конкурсних засадах на цю посаду. Тільки без матів, будь ласка, бо... Але чули від мене хоч один раз мат. Я читаю. Ви взагалі мене бачите тут третій раз в житті. І ви не мама нашої гімназії. Ви не учасник навчально-виховного процесу в цій гімназії. Це друге. Я дякую дуже. У нас є представники правоохоронних органів. Будь ласка, я хотіла би... У нас є представники правоохоронних органів. Хочу зауважити, що на засіданні робочої групи, яка відбулася минулого четверга, представниками правоохоронних органів було офіційно нас повідомлено про те, що порушене кримінальне провадження за перешкоджання виконання службових обов'язків директора закладу освіти, яка сьогодні працює. Тому я б хотіла дізнатися, як іде справа, чи відбуваються усі необхідні процесуальні дії за фактом самоуправства, як нам сказали, стаття 365. Будь ласка. Хто з правоохоронних органів, будь ласка, йдіть до мікрофона, представляйтеся і докладайте нам ситуацію. Доброго дня, Єфименко Віталій Анатолійович, інспектор відділу ювенальної превенції управління оперативної діяльності головного управління поліції міста Києва. По задачам, які нам були поставлені, до нас звернулися директор школи із заявою про втрату печатки на отримування довідки про її відновлення, на що вона отримала довідку в п'ятницю, в наступний день, наскільки я знаю. По процесу навчальному до нас не звертались ні батьки, ні діти із скаргами на те, що процес не відбувається, чи про порушення прав чи свобод дітей до відділу саме ювенальної превенції. Хочу замітити. І до служби також представник тимчасово виконуючого обов'язки, коли в мене присутній тут, до його теж ніхто не звертався. Дякую. Будь ласка. Представтеся. Так, добрий день, шановні колеги і громадяни України. Я теж громадянин України. Хочу про себе сказати два слова. Мене звуть Олег Володимирович. Я
керівник дитячої ліги боротьби України, яка була ініційована і створена в 2018 році. Я теж хочу просто доповнити слова. Ви батько чи ви працівник гімназії? Я працівник гімназії, керую гуртком, тричі на тиждень я там буваю. Ми тільки одної матеріальної бази за свої кошти привезли там на 110 тисяч гривень. І займається дуже багато дітей з цієї саме гімназії. Чому ця гімназія до нас попала в наш таке поле нашого зору? Тому що було розформовано манеж Збройних сил України, дуже багато дітей залишилось на вулиці. Звертався в 4 школи Печерського району, єдина гімназія сказала, це наші діти, йдіть займайтеся, і будь ласка, от вам часи, і воно все дуже добре ладиться. Я хотів доповнити слова, як тільки що ми почули від представника охорони. Дійсно, тричі на тиждень я там буваю, не бачив, щоб дітей били, щоб діти там головою об стінку лупилися. Процес іде. У мене, наприклад, в гуртку тільки поповнюється кількість цих дітей, поповнюється і приходять із вулиці, які вже чутками обходять. Якщо десь якесь правове поле затронуто, треба виясняти на рівні закону. І саме прикро, як для мене, як для батька, у мене теж є дитина, якій 3,5 року, якщо є такий навчальний процес, то чому це робити зараз? Давайте зробимо сумісне рішення якесь, або ініціатива від мене нехай відходить, як я зараз кажу, щоб в кінці цього учбового року був проведений конкурсний відбір, було скільки хоче бажаючи, і по цьому вже було б якесь рішення. Зараз як це можна робити, коли дійсно така сварка заварилася, що весь світ читає. Дякую. Дякую дуже. У нас є бажання виступити Олександр Гончаров, голова комісії. Я перепрошую, пані Ратушна, я прошу, ви трошки забуваєтесь. Я до вас, ви не уходьте. А куди ви пішли? Сядьте, до вас запитання. Ну, зачекайте трошки, до вас ви ж прийшли сюди вже, да? Дякую. У мене є до вас запитання. Дійсно, я дуже задоволений, що є в нас такі гуртки, які поповнюють матеріально-технічну базу міста Києва. У мене тільки питання до вас. Я дуже радію тому. 100 тисяч, чи були ці кошти, що було придбано і чи було це майно передано на баланс районного управління освіти? І яким чином ви здійснюєте фінансове підкріплення матеріальної технічної бази, працюючи в гуртки, і за рахунок чого? Відповідаю. У нас є офіційно зареєстрований, ні, питання є, я відповім, офіційно в Мін'юсті зареєстрований спортивний клуб боротьби і боксу імені Святого Іллі Муромського. Добре, скажіть, передано на баланс матеріальний технічний? На баланс ні, завезено чому? Для користування. А чому ми маємо план перевести туди на баланс школи? Ми для всіх відкриті і цим матеріальним інвентарем користуються всі бажаючі. Я розумію. І ви можете користуватися. Або на тимчасовий баланс. На баланс тимчасово переведено? Ну, це називається не тимчасовий баланс, а надання у тимчасове користування з зберіганням права власності на відповідне майно. Ну, це абсолютно нормальна процедура, тут це можна так. Але це має бути процедура відпрацьована, то я і питаю. Ні, вона давно відпрацьована, і якщо керівник гуртка організував, а школа належним чином оформила прийняття у тимчасове користування, то тут нема жодних порушень, це можливо. Дякую дуже. Колеги, я пропоную підводити риску. Перепрошую, можна слово? Ви хто? Представтеся. Батько. Представник батьківської громади. Будь ласка. Так. Батько двох дітей, які зараз навчаються в гімназії. Коротко і ясно. Величко Андрій Васильович, лікар, да, за професією. Значить, 10 років тому гімназію номер 75 закінчувало двоє моїх старших дітей. Один закінчив зараз Національний університет Ярослава Мудрого, юридичний, да? А дівчинка моя закінчила інститут, університет Богомольця, лікар, да, і юрист. Це каже про підготовку моїх дітей попередніх. На сьогоднішній день молодші мої вчаться, перший клас і п'ятий клас. На превеликий жаль, тоді я перевів своїх дітей старших з Кловського ліцею до 75-ї гімназії.
Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Перевів чому? Тому що тут була домашня, дитяча, гарна школа. Тому що кожен кожного знав. І не було ніяких негараздів. Вони як у теплиці, вони як вдома. Мені це було приємно. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, я бачу зовсім іншу ситуацію. В школі військовий стан. Кому це потрібно? Ну, не моїм дітям, це однозначно. І чомусь тут я лунаю, чую якісь вислови. Я дилетант, як наш прем'єр-міністр, ви знаєте, да? Так от, в юридичних правах. Але чому, коли людина знаходиться у відпустці, її заочно якось звільняють. І починається АТО у нас в нашому гімназії. Діти до цього ніякого відношення не мають. Вони повинні приймати освіту. Крім того, коней на переправі не міняють. Я не розумію, чому посеред року навчального у нас починаються набіги туди-сюди. Це питання кабінетів. Діти тут не винні. Навчальний процес не повинен страждати. Муніципальна варта, поліція. Ну що за клопіт? Розберіться, будь ласка, якщо так сталося, дійсно, але невирішених питань немає. І це все залежить від політичної волі, а я її не бачу. Дайте закінчити дітям рік. Моя така думка. І я підтримую попереднього голову гуртка, що дійсно, що ж ви робите? Крім того, є конкурс, не треба переводити. Ну ми що, то дебіли всі, чи що? Що ж ви робите? Дякую дуже. Я дуже дякую. Нам важлива ваша позиція. І дійсно, от питання, ви дійсно правильно говорите, в школі військовий стан. Питання, хто довів цю ситуацію до такого стану військового? Дивіться, був проведений конкурс, була визначена керівниця закладу, були рішення суду. Ми не можемо не виконувати рішення судів. Тому що ви посилаєтесь на одну статтю Конституції, а я посилаюся на 129 статтю Конституції, що судові рішення є обов'язковими до виконання. І тому прошу усіх, хто сьогодні виступає не на боці закону, припинити оце свавілля, повернутися до нормальної роботи в закладу, перестати ховати документи, налаштовувати один проти одного, тому що ми маємо всі дбати про дітей в першу чергу. Та про інших учасників освітнього процесу. Ми маємо дбати про батьків, ми маємо дбати про вчителів. А те, що зараз відбувається, це дійсно, ви правильно сказали, шановний батько, це військовий стан. Тому я дуже прошу передати, якщо у вас є інформація додаткова, яка потрібна до нашої робочої групи, передайте її нам, ми будемо її вивчати. Робоча група працює далі. Ми зараз маємо повернутися до нашого порядку денного і рухатися далі. Але у нас верховенство права. У нас, в першу чергу, мають бути захищені права дітей. І ніхто не має права порушувати закон. Тому що повертаємося всі до законного русла. Хто не згоден з тим чи іншим управлінським рішенням? Це ж не приватна школа. Це не гурток якийсь там, розумієте? Це комунальний заклад освіти. Комунальний. І я наважуся сьогодні вам сказати, як представник громади, як голова комісії, є представником засновника. Я є представником засновника цього закладу. І тому разом з моїми колегами, іншими депутатами Київради, разом з виконавчим органом, як Київською міською державною адміністрацією, ми здійснюємо управлінські рішення і, звичайно, в центрі уваги, в першу чергу, права дітей і їхня безпека. Тому я усіх прошу зупинитися, обернутися, випустити пару і діяти в інтересах дітей і інших учасників освітнього процесу. Я пропоную завершити обговорення. Дозвольте батькам ще сказати слово. У нас були дивіться, у нас були представники батьків, представники громадської організації, у нас були представники працівників закладу. Питання до пана омбудсмена і все, можна? Я перепрошую, у нас є певний порядок ведення засідання. У рамках роботи робочої групи одне запитання і все. Ось, будь ласка, мама, вам слово. Можна? Да, скажіть, дуже будь дякую. Ласка. Я приходила там щодо пропозиції в Печерську адміністрацію. У мене дитинка в першому класі, Худолія Олена Миколаївна.
Я вже доповідала про те, що я побачила цю ситуацію тоді, вперше стикнулася з нею. Після канікул, після переводу моєї дитини в школу, я не була учасником цього конфлікту до того. У мене не було емоційного окрасу цього конфлікту. У мене така була, ну, просто думка, а чого муніципальна варта під час уроків робить в школі? Оце в мене було єдине запитання. І ми розуміли, що це не учасники учбового процесу викликали муніципальну варту, ну, тому що на той час викликала муніципальну варту Печерська адміністрація. І тому я просила в Печерській адміністрації дати належну юридичну оцінку, яким чином, хто і як має ставити кого там на керівні посади, чому саме муніципальна варта ставить на керівні посади. Ну, це, ну, трохи, ну, от розумієте, це батьків пантеличить, ми розуміємо, який ми час живемо. Це перше. І стосовно цього, от перші мої емоційні там якісь всплески були саме в той день. Тому що, ну, ніхто ж пліток не читає. Всі дивляться на те, що відбувається. Тому я попросила Печерській адміністрації зробити наступним чином. Дати правову оцінку механізму реалізації призначення на посаду та положень конкурсу. Якщо це є юридична колізія, то, будь ласка, давайте її спочатку розглянемо, а тоді будемо якісь силові методи застосовувати. Через виконавчі процедури рішення суду, або ще якісь передбачені законом процедури. Бо в той день, то, ну, як і вівторок, коли мене ніхто не дослухався, як і наступний день, коли ламали замки, моє таке не... Моя думка, що це було трохи перевищення повноважень. Тим займалися правоохоронні органи, я не буду давати оцінки, бо вони цим і займаються надалі. Поки немає достеменного розслідування, ми не будемо про це говорити, ми дочекаємося розслідування. Але якщо така позиція, правова коаліція вже була, і пан омбудсмен має такі повноваження, якщо правова коаліція сталася, звернутися до усунення... у цих законодавчих якихось неврегульованих питань. І тому давайте, будь ласка, я дуже прошу ще раз, за результатами розгляду на Громадській раді Печерської адміністрації, зараз ми не писали, я зверталася до юриста пана омбудсмена, і я їй писала про те, що відбувається, але ми не реєстрували звернення, аби там, те, про що ви говорили, аби не накаляти ситуацію між батьками, не накаляти. Є у нас вже написане звернення? Добре, давайте, ми всі ж в правовому полі працюємо. Дякую вам. Але мені дуже імпонує взагалі тої ситуації, що, да, що моя дитина попала в гімназію 75, дитина почала дуже добре навчатися, як я вважаю. Я бачу певний позитивний результат. Він опікує, він в любові там. Ну, тобто те, що було... Дякую, і це для нас надзвичайно важливо, щоб всі діти в усіх закладах освіти були в любові, в безпеці. Є, так, тобто ми дякуємо вам за пропозицію діяти в правовому руслі. Будь ласка, була репліка, була згадка. Ще я. Зачекайте, ні, у нас відповідає освітній омбудсмен. Ви ж задали питання, шановна. Я перепрошую, це за мене було запитання? Ви будете слухати омбудсмена, чи, в принципі, вас не цікавить уже? Я перепрошую, це було до мене запитання? А ви сказали, що у вас не запитання? Та хто до вас звертається? Кому ви треба? Дякую. Ну, я ще раз просто тоді уточню. Значить, моя позиція цілком однозначна, базується на законі. Є рішення апеляційного суду, яке ніким не оскаржено. Бабино Косенко не є директором 75-ї гімназії. Директором є людина, яка законно призначена рішенням, наказом департаменту. От саме на цьому я і базуюся. І я б дуже просив все ж таки надати можливість директору нормально працювати, бо є проблема, яка полягає у тому, про це говорили вже, проблема в тому, що директор гімназії чинний не має доступу до документів, які необхідні для нарахування заробітної плати. Скажімо, накази про призначення людей, які були зроблені після вересня, ну, з вересня до цього часу, Галина Ярославівна не бачила. І зараз вона знаходиться у дуже, скажімо так, неприємному стані, бо не підписати подання на виплату зарплати вона не може, бо люди залишаться без грошей. А підписати – це означає підставитися
Бо директор школи має діяти, як будь-яка посадова особа, у спосіб і той, що визначений законодавством. Я, як директор школи, який працював, я знаю, як це робиться, я не можу підписати подання на виплату зарплати, якщо я не бачу наказу про призначення. От. Тому я дуже прошу, якщо я там чую якісь репліки, якщо дійсно накази про призначення доступні для Галини Ярославівни, це буде дуже правильним рішенням. Вони доступні новому директору? Прокурор рішив уже, кому не доступно. Пане омбудсмен, у вас є юридична освіта? Дякую дуже. А де зараз Галя Поварчук? Зараз, конкретно, де вона? Вона виконує свої посадові. Де вона? Зараз, де вона? В школі її нема, де вона? Я, пане Косенко, будь ласка, є регламент, мені надали слово, я хочу завершити. Так от, моя позиція знов така. Треба заспокоїти ситуацію, ввести її в правове русло. Є чинний директор, який має працювати. На цьому треба поставити крапку. Дякую дуже, Олександр Гончаро. Дайте, будь ласка, ще мені. Зачекайте, модерую ситуацію я. У нас є право пріоритетного виступу у членів комісії. Будь ласка, член комісії Олександр Гончаров взяв слово. Я думаю, що вже досить. Позиція зрозуміла, є ще багато питань, які необхідно розглянути. Є дві різних позиції, є різні погляди на щодо правової, кожен надає свою суб'єктивну правову оцінку. Тому, перше, наша комісія, я думаю, нам треба підводити риску. Ми зрозуміли позицію обох сторін, беремо вашу інформацію до відома. Хочу надоручити робочій комісії, щоб вона прийняла також до відома цю інформацію. І рухаємось в правовому полі належним чином. Якщо є у когось якісь претензії з даного питання, які особливо до правової сторони, розглядаємо їх через судові органи. Все, не порушуємо дисципліни, перше. Друге, заклад має працювати. Заклад має працювати. І батьки мають також сприяти, щоб ситуація була спокійна. По-третє, є на сьогоднішній момент в будь-якому випадку є рішення чинні, і ми маємо їх виконувати. Тому давайте не накаляти цю ситуацію. По-третє, чітко зрозуміло, що влітку буде відповідно проведений конкурс. Послухайте, подана касаційна скарга, відкрите касаційне провадження. Дякуємо, що Бабіна Косенко накази про звільнення ще не отримувала і не оскаржувала. Який конкурс? Послухайте. Що ви людей підставляєте постійно? Якщо не буде законних підстав для проведення конкурсу, його не буде. Як ви можете проводити конкурс на школу, яка в судах? Кожна відповідальна особа бере на себе. І про ваш конкурс, де Юрій Вітомський зараз? Поясніть, де голова конкурсної комісії Юрій Вітомський? Хабарник, якого на взятці піймали. Тому, голова комісії вашої, де він? Тому давайте не перетворювати комісію на балаган, добре. Зрозуміло, що у кожного своя позиція. Я прошу прийняти всю інформацію до відома, і щоб робоча група відповідно напрацювала рішення в межах чинного законодавства. Дякую дуже. Я ставлю на голосування пропозицію колеги припинити обговорення, взяти інформацію до відома і рухатися далі. Хто за? Хто за? Дякую дуже. Ну так батьки ж говорили, слухайте, ну ми ж теж, шановні, ми всі люди, я так розумію, освічені, грамотні, інтелігентні. Ви прочитайте тому ви дуже положення про роботу комісії. Сказати слово. Зачекайте, дайте, будь ласка, сказати слово. Вам запропонували, щоб був представник від громади, є. Представник від закладу освіти, є. Представник від батьківської громади, є. Будь ласка, у нас є порядок денок, ми рухаємося далі. Ми як батьки, дякую. Ми бачимо, що до приходу Галини Поварчук... Було в школі дуже все спокійно і дуже все тихо, діти гарно навчалися. Дякую, а коли привели озброєні люди Галину Поварчук, то дійсно начався безлад. Ми вже вас почули про це, дякуємо. Ви задавали питання, хто призвів до цього, то ми й говоримо, хто призвів до цього. Органи, які привели Галину Поварчук у школу. Суди, призвели... да? Тобто я правильно зрозуміла? Правоохоронні органи, ви чули, до вас звертався освітній омбудсмен. Я сподіваюся, ви зареєстрували ці звернення. Наступне питання,
яке у нас... Я вибачаюсь, тоді дякуємо за увагу. Ми зрозуміли, дякуємо, що Галина Поварчук буде звертатися до суду, так як і ми будемо звертатися. Школа працює в звичному режимі. І я думаю, що рішення про управління освіти, яке є сьогодні Верховної Ради, що їх два, я думаю, що ви виконаєте. Дякую за увагу. Наостанок, скажіть, усім, будь ласка, Ганна Вікторівна, хто дав команду, значить, муніципальній варті заходити питання до школи? Питання номер 7 про виконання комісії Верховної Ради освітньої працює. Програми оформлення права користування земельними ділянками закладів освіти. Будь ласка, у нас доповідає департамент земельних ресурсів. Хто у нас? Ні? Хто доповідає? Питання номер 7. Віта буде доповідати, чи хто? Потрібен час? Ну, загальні цифри. Ми минулого разу... Департамент освіти, Олена Григорівна, може у вас є ця інформація? Можна. Будь ласка, Олександр Гончаров. Шановні колеги, давайте так. Це питання, якщо не готові, переносимо його. Але маємо отримати певні чіткі цифри. Скажу чесно, мені дуже жалко тих районних управлінь, які сьогодні прийшли і були готові. А якщо департамент не був готовий сьогодні доповідати, ну це не є прийнятним. І це не виконання доручень нашої комісії. Тому прошу перенести дане питання на наступне засідання і надати відповідні цифри. Можу тільки зазначити одне, що тільки Дарницький район надав в електронному вигляді чіткі цифри. Більш ніхто, ні Дарницький район, ні жодне управління освіти цифр для комісії не надало. З земельних ділянок. Ну а чому немає матеріалів справи, в матеріалах справи сьогодні цифр? А? Ну, ти... Тобто, як ми готуємо? Я розумію, може були якісь технічні проблеми. Тоді давайте за технічних проблем перенесемо дане питання на наступну комісію. Воно як? Тоді... Ну, цих... Шановна головуюча, шановні депутати і шановні присутні, в тому числі освітяни, я хочу сказати, що... Взагалі, департамент земельних ресурсів, перший заступник Дворніков. Всі земельні ділянки, які і звернення, які до нас звертаються з цього питання, всі департаментом обробляються. Якщо є зауваження, вказуються на це зауваження, усуваються вони. І цей процес найкращий в цьому департаменті, в місті Києві. Ні інші департаменти, комунальні заклади, стільки ділянок не оформили, як освітяни наші. Тому казати про цифри можна, але ми ці цифри ми не підбиваємо. Є до звернення, ми їх обробляємо. Я рахую, що скільки в нас шкіл в місті Києві чи дитячих закладів не може знати департамент земельних ресурсів. І скільки оформлено до кінця і надано, і вже в постійне користування, а де дозволи, де проекти розробляються. Це теж не ми цю цифру збираємо. Дякую вам за увагу. Будь ласка, Олександр Гончаров. Дивіться, у нас є комісія, правильно? Ми про щось тут голосуємо, відповідно надаємо доручення. Ці доручення мають виконуватись. Якщо ми їх не читаємо, не виконуємо, ну вибачте, тоді чому ми тут працюємо? Чому районні управління освіти прийшли готові, а департамент нас цікавить? Перше, скільки було погоджено, скільки знаходиться в комісії з питань землекористування, скільки було подано районному управлінню освіти? Нам треба чітко розуміти всі цифри, на якій стадії оформлюються. При тому, що можу зазначити, що ми неодноразово, це я до департаменту, я до вас зараз звертаюсь. І хочу слідуючи, і також хочу зазначити, ми неодноразово звертались на комісії, щоб наші питання ставились в поряд, наші земельні питання в даній комісії ставились першочергово. Це не дуже важко проголосувати просто підняттям руки, щоб оголосивши номер справи. Натомість в земельній комісії це питання лежать пачками, на сесію Київради ці питання не виносяться. Деякі питання за технічних обставин не готуються департаментом. Окрім того, я мушу зазначити,
побачити, що також ми вам надавали доручення, що ті відхилення, які ви нам приносили, і ми ці проекти рішення відхилили, ви також не підготували. Тобто, і також доручення не були виконані. Тому я вважаю, що в даному випадку не можна так відноситися до своїх обов'язків. Якщо є цифри у департаменті, хотілося б, щоб ці цифри надавалися своєчасно в комісію, а не ви говорите, що вони у вас є, а ми фактично на руках цих цифр немає. Тобто районне управління освіти готові, а цифр по факту немає. За яких обставин немає? Чи не було відомо про те, що буде сьогодні комісія, буде заслуховувати це питання? Дякую, пане Олександре. Все якби разом, да? І депутати земельної комісії, і департамент освіти, і департамент земельних ресурсів. Ну це треба якось розділити. Давайте, ми не можемо впливати на порядок денний земельної комісії. Це дивіться, нонсенс. Віктор Металович, дякую дуже за вашу репліку. Я хочу просто зазначити, я абсолютно поділяю вашу позицію. І 27 січня, коли була президія Київської міської ради, то я просила надати мені інформацію, тобто у мене є актуальна інформація на 27 січня про те, що всього у нас на сьогодні оформлено, подано справ на оформлення земельних ділянок. Пане Олександре, я ж вам говорю, ви ж запитували. 1032 заклади, з них 372 заклади, що складає 36%, вже отримали рішення Київради про відведення земельних ділянок. 36% у нас вже є. 660 проєктів рішень іще в процесі, із них майже 500-496 проєктів рішень готові до винесення до сесійної зали. Майже 500 готові. Тому за вашим дорученням я звернулася до секретаря Київради Володимира Володимировича Прокопєва з проханням, щоб вони оці 500 випустили, винесли. Тому що на завтра на сесії у нас лише 10 проєктів рішень. Ну що таке 10, коли 500 лежить готове? Тим паче, що голосується це дуже швидко. Всі депутати єдині в цій позиції підтримують. Тому це нашу з вами роботу ми далі робимо. Але ми бачимо, от проста математика, що ще майже 200 проєктів рішень десь не оформлені. І от про це, де Віктор Металович дівся, от про ці 160 майже, да, ми маємо говорити, в чому проблема, є проблемні, щось там не вирішується, є там якісь спірні питання. І от про ці має доповісти департамент земельних ресурсів спільно з районними управліннями освіти, напевне, бо ми знаємо, що в Голосіївському є проблеми, ми знаємо, що в Печерському, та в кожному районі є якісь проблемні земельні ділянки. Тому тут дійсно не можна все розглядати скопом. Є питання чисто організаційне щодо винесення вже готових проєктів рішень на сесію, а є питання до проблемних земельних ділянок. І тут ми маємо рухатися паралельно. Якщо перше питання, ми рухаємося, то по-другому, от у нас хтось немає відповідального. Давайте його призначимо. Вадим Васильчук хоче доповнити. Ну, якщо навіть якісь матеріали є, ну, як було сказано, там і департамент каже, що є, то їх нема на комісії чомусь, нам їх ніхто не направив. Ну, от пункт 7 порядку денного. І відповідно до них мають бути прикріплені матеріали, і жодних би питань, напевно, у Олександра не виникало, якби ці матеріали у нас були. Раз, два. 200 об'єктів – це не така мала цифра, мені здається, правда, для міста. Це 20% від загальної кількості. А я нагадаю, ми робимо цю програму вже, здається, 3 роки чи 4. І кожного року нам звітують, що ось-ось ми її закінчимо. От уже все ми на фінішній прямій. Так, це прекрасно. Я, ну, справді, як це ми титанічними зусиллями дійшли до 80% і то із них, як ви кажете, 500 об'єктів ще в сесійну залу. Це буде питання вже до колег Київської міської ради. Але 20% їх там немає ще. 4 роки, хоча програму робили, говорили про те, що ми це за рік зробимо, ну максимум на другий перенесли, будь ласка, дайте можливість, там, ну, виникли робочі моменти. А насправді, ну, все набагато довше. Ми про це, тому ми ваші союзники, Олександр Володимирович, Анна Вікторівна, я, ми постійно підкреслюємо, ви ж бачите, ми звертаємось до земельної комісії, до секретаря, щоб це рухалось. Але нам важливо мати, ну, ми для цього є контролюючою органом, щоб знати, де, на якій стадії. Для цього ми покликали і райони, і департамент. І от оці 20% найбільше нас цікавлять, особливо, якщо вони є проблемними, окей, давайте, чим ми можемо допомогти. Якщо вони не є проблемними,
то що сталося? І все. От мені здається, загальна проста картина. Да, я не знаю, Ганна Вікторівна. Дякую. Олена Григорівна, вітання. Дякую, Ганна Вікторівна. Ви пояснили все дуже детально. І Олександр Володимирович теж запитував, питання було до департаменту земельних ресурсів. Те, про що ви говорите, Вадиме Васильовичу, нас, як освітян, цікавить і наша робота майже в 500 проєктів рішень, які ніяк не проголосуються, але й 200 також нам не байдуші. Для цього тут є сьогодні начальники районних управлінь освіти, бо ми хотіли поговорити з департаментом земельних ресурсів, бо у них, якщо вони не знають, скільки у них перебуває на погодженні, то це знають начальники районних управлінь освіти. Ці 200, найбільша частина з них лежить або в земельній комісії, або в департаменті земельних ресурсів. А одиниці, так, а чого ж ви відпустили мого колегу? Скажіть, будь ласка, чому ви відпустили зараз мого колегу? Значить, я це приймаю. В майбутньому я розумію, якщо є питання, то до секретаря, зараз я зробила зауваження своїм колегам, надсилати завчасно табличку, яка буде розіслана вам. Але я теж би дуже хотіла побачити табличку від департаменту земельних ресурсів. Хоч яку-небудь, криву, косу. Ганна Вікторівна, тоді, якщо можна, департаменту земельних ресурсів ми дамо доручення отримати табличку криву чи косу, а відповідно, я так зрозумів, оскільки райони володіють цією інформацією, давайте порайонно заслухаємо, де скільки у кого об'єктів застрягло, і ми відповідно зробимо відповідні звернення від комісії, щоб активізувалася робота на тих напрямках, якщо ці об'єкти застрягли, як було сказано Олено Григорію, наприклад, в земельному департаменті. Дякую. Так, добре. Хто за таку пропозицію? Дякую, одноголосно. Отже, то ми тоді... Готові кожен район про аналізу? Так? Ну давайте. Давайте тоді почнемо з Голосівського. Галина Миколаївна Полтора. Добрий день, шановна Ганна Вікторівна. Добрий день, колеги. У нас в районі 92 заклади освіти. На сьогоднішній день ми вже маємо 55 витягів з державного реєстру прав на нерухоме майно. На сьогоднішній день ми також маємо 17 проєктів рішень, які, на жаль, не виносяться на засідання сесії Київради, тому що вони були прийняті, проєкти рішень, березень, червень, жовтень, ну, тобто різні там, да. 19-го року, да, відповідно. На сьогоднішній день найбільше нас хвилює один заклад освіти, де відкрито кримінальне впровадження. Це земельна ділянка за адресою Велика Васильківська, 79, заклад освіти номер 112. При оформленні земельної ділянки було з'ясовано, що частина земельної ділянки була відчужена, вона тричі вже її продали, і на сьогоднішній день вона була відчужена. Скажіть, будь ласка, скільки таких земельних ділянок проблемних? Проблемних ділянок у нас 5. Але, ну, от, наприклад, 44-та школа по-Жилянській, там ми це питання вже вирішується зі школою спорту, там, де комунальне підприємство «Школа спорту» на Жилянській. Я перепрошую, якщо я буду, ну, так, щоб ми могли, і всі райони так швидко тоді пройдуть. Ви озвучували дуже чітко, 55 отримано, 17 на голосуванні, 5 проблемних. Із 92 в мене математика працює, тому можна порахувати, скільки залишилось. Де інші тоді, просто нам скажіть. Так, я зараз скажу. Значить, заклад освіти номер 21 Сексаганського. Це стадіон, який частина стадіону передана в довготривалу оренду. Далі, 44-та школа спорту. Вирішується, вже практично вирішено питання по спільному приїзду там з ОСББ. Це були у нас два заклади, 87-ма школа Антоновича і дитячий садочок.
Всі інші матеріали знаходяться на розгляді або в комісії, ну, в комісії Тобто в районі у нас документів немає, всі документи підготовлені, всі справи підготовлені, все передано на комісії. Дякую. Давайте коротенько, дивіться, районні управління освіти, ви почули, так? Ми говоримо загальна кількість, скільки прийнято, скільки там в секретаріаті Київради і скільки проблемних, все. Так, Деснянський район. Я перепрошую, якщо можна, я ще уточню. Я правильно зрозумів, давайте от разом з вами по Голосіївському дійдемо, і тоді ми зможемо всі інші так все. 55 є, 17 на голосуванні в Київській міській раді. Да. Да, ну, проект я ще й озвучую. 5 проблемні ви назвали. Будемо говорити так, що 2 найбільш проблемні. Це 112 школа і 21 школа. 2, тобто, хорошо. Тоді лишилось 18. 18, ну, де? В Києві, в КМДА, ну, десь на розгляді. Не можу зараз сказати, де саме. А от, якби, ну, от, щоб ми могли дати доручення або звернутися, нам важливо, де вони саме. Добре, ми з'ясуємо. Якщо, Олександр Володимирович, я вірно розумію? Дивіться, 18 ділянок, ну, 17-18, я думаю, нам дадуть відповідну інформацію, де, і ми зробимо таке звернення. І так кожен район, і все. Давайте, слухайте, уже 2 години ми засідаємо, і якщо ми зараз... Де табличка? Це має бути таблиця. Раніше у нас була така форма. Це ж не перший раз ми розглядаємо це питання. Ну, це, я перепрошую. Так роздайте. Ну, от Олена Григорівна, я дуже рада, що вона у вас є. Вікторівна, я зрозуміла, що її треба переробити. Вона трошки по-іншому у нас була. То якщо ви даєте доручення, то ми вам її завтра надішлемо в комісію за іншою формою. Проголосовано, є в проєктах проблемні. І скільки залишилося, їх розділити на 2 частинки. Де? Місце перебування документів. Все. Прекрасно. Олександр Гончаров, я думаю, ми пристанемо на вашу пропозицію. Давайте... Перше, та інформація, яка є у вас зараз в наявності, що ви надіслали на відповідну нашу комісію, щоб ми могли її опрацювати, так? А департамент прохання дійсно підсумувати результати всіх районних управлінь освіти і чітко надати нам табличку, який стан справ по місту Києву, для того, щоб ми могли чітко розуміти, які є проблемні заклади, які не проголосовані, які десь зависли, і безпосередньо у департаменту земельних ресурсів спитати, на якій стадії саме ці і по районам, в якій кількості заклади освіти не оформлені земельні ділянки. Погоджуємось, так, щоб не заслуховувати кожен район, щоб було вже чітко зрозуміло, і дане питання вже розглянемо в форматі департамент освіти і департамент земельних ресурсів на наступній комісії. А так, як в нас є все-таки представник департаменту земельних ресурсів, я думаю, ви чуєте, да? І маю надію, що ви також надасте по цим невідомим ситуаціям чітку інформацію, який стан справ. Дякую. Хто за таку пропозицію, колеги? Одноголосно. Отже, ми чекаємо найближчим часом від департаменту освіти табличку і даємо відповідні доручення департаменту освіти і департаменту земельних ресурсів на наступне засідання нам пояснити, надати проблематику, в чому суть тих проблемних моментів. От і все. Добре, рухаємося далі. Наступний у нас проєкт рішення Київської міської ради про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти комунальної власності територіальної громади міста Києва. Будь ласка, так. У нас з нами сьогодні, нагадаю, освітній омбудсмен, будь ласка. Шановні колеги, я пропонував би це питання перенести на той момент, коли буде підписаний закон про повну загальну середню освіту, який досить детально визначає проведення конкурсу, а у цьому проєкті рішення, яке ми зараз бачимо, я бачу... Колеги, я перепрошую.
У цьому проєкті рішення я бачу певні неузгодженості як всередині самого документа, які треба зробити, так і неузгодженості з нормами закону, який може бути зараз ухвалений. І взагалі, якщо навіть зараз його ухвалити, все одно доведеться переробляти, бо закон про повну загальну середню освіту, який ухвалений в другому читанні, чекає підпису, він містить дещо інші норми, і треба все одно буде вносити зміни. Тому я пропоную перенести це слухання до моменту підписання закону і прошу включити представника Служби освітнього омбудсмена до робочої групи, яка буде працювати над цим проєктом рішення. Дякую дуже. Олександр Гончаров, так, будь ласка, ще хотів додати. Ну, я думаю, що там дійсно містяться і неузгодженості, і треба все-таки розуміти, хто буде здійснювати, безпосередньо проводити цей конкурс. І від того, якщо ми вибираємо певну концепцію, хто це буде здійснювати, і від того напрацьовувати відповідний документ. Але той документ, з яким я ознайомився, він досить розгалуджений. Те, що він не узгоджується з прийнятим законом про загальну середню освіту, який вже на другому читанні, то це дійсно так. І друге, ми взагалі говорили спочатку про те, що департамент освіти має підготувати зміни до існуючого положення, а ми його перероблюємо, робимо новою, скасовуючи попередні. Хоча не бачу в тім сенсу, якщо можна було просто підготувати зміни у відповідності до норм чинного законодавства. Тоді я хотів би також все-таки від департаменту почути і погодження в першу чергу районних управлінь освіти. Яку ж ми вибираємо загальну концепцію? Хто має проводити, хто буде уповноважена особа, яка буде проводити даний конкурс? Якщо ми вибираємо певну стратегію, відповідно ми і напрацьовуємо проєкт положення. Окрім того, тут є така дилема щодо, а хто ж призначає відповідно директорів, якщо і хто здійснює, і хто призначає. І має бути певний баланс і певна рівновага. Окрім того, хотів би ще зазначити наступне. Чи є матеріально-технічна база, хто її на якій матеріально-технічній базі це буде здійснюватись. У мене є свої пропозиції. Я знаю, що є комунальне підприємство освітня агенція, яка має матеріально-технічну базу і може здійснювати дійсно проведення даного конкурсу. Проводити, тобто організовувати і проводити, це вже одне питання, а на яке інше питання. Якщо є така можливість, я хотів би, щоб ми все-таки надали доручення департаменту освіти разом з департаментом культури. Я знаю, що там є, я зараз поясню, подождіть, опрацювати можливість розширення площі, тобто оренди приміщення, де це буде відбуватись. У освітньої агенції є можливості всі технічні, але я говорю зараз не про те. Я розумію, нам треба розуміти, хто, де це буде проводитись, хто буде призначати, і від того напрацьовувати відповідне положення, розуміючи, як це має бути і відбуватись. Тому я хотів би щоб департамент освіти з департаментом культури опрацювали пропозицію щодо щодо узгодження приміщення, де можуть здійснюватись конкурс. Пане Олександре, дозвольте одне слово. Тут сидять начальники РО. Ви знаєте позицію департаменту освіти, я її озвучую голосно. Призначати має той, хто виплачує заробітну плату, відпускає відпустки, призначає добре, виконуючих обов'язків, тоді не буде такої колотнечі. Але ж в вашому положенні зазначено, що призначає департамент освіти. Ні! Ми маємо вибрати чітку позицію, хто чим займається. І якщо ми говоримо про децентралізацію, то відповідно і треба, щоб районні управління освіти приймали рішення. А департамент тоді не втручався в призначення директорів. Але департамент має забезпечити присутність обов'язково під час проведення конкурсу.
Дякую дуже, пане Олександре. Дійсно, ви знаєте, у нас зараз може бути дуже така детальна і тривала дискусія, але мені здається, що пан Сергій Горбачов запропонував слушну пропозицію, що все ж таки, поки не набрав чинності закон про загальну середню освіту, давайте призупинимо оцей діалог, тому що ми ж не заради процесу, правда? Ми ж заради результату. І якщо в цьому законі у нас нові правила гри, нові моменти, які ми маємо врахувати, тому давайте будемо на нього орієнтуватися. Він на підписі у президента, ми його чекаємо. Ну, давайте послухаємо. Да. Вадим Васильчук, і ще у нас є декілька пропозицій. Відхилити, є пропозиція перенести його розгляд, є ще, можливо, від суб'єкту подання якісь пропозиції. Давайте їх послухаємо і приймемо зважене рішення. Будь ласка, Вадим. Ну, та, у мене якраз була пропозиція відхилити. Давайте діяти де-факто. На даний момент є одне законодавство, ми чекаємо надходження нового, тому я розумію, тому і є пропозиція відхилити, щоб ми подавали новий проєкт рішення, який буде відповідно за новим законодавством, якщо воно буде підписано. Якщо не буде, значить ми повторно розглянемо, або ви подасте нове. Друге, Олена Григорівна, можливо, але, як казав Олександр Володимирович, він в набат бив весь час за нове положення, тоді це було не відкидання в часі. А зараз ми відкидаємося. У мене, наприклад, просто також є там зауваження. Я не розумію, яким чином у нас відбувається децентралізація, якщо мова йде про районні державні адміністрації, які можуть призначати після того, як буде проведена комісія, ну, уповноважений орган, якщо у нас досі районні держадміністрації є напряму підпорядковані виключно президенту, у нас немає районних рад в місті Києві, у нас немає місцевого самоврядування, і у нас таким чином, жодним чином громада взагалі не бере участі в цьому процесі. Тому децентралізація трошки виходить з перегином-перекосом, тому я би... Ще раз, моя така пропозиція відхилити, для того, щоб ми врахували, можливо, у нас якраз буде прийнятий закон про те, що у нас є вже районні ради в місті Києві, будуть якраз і вибори, ми зможемо максимально тоді зробити це. Можливо, але давайте дочекаємось те, що нарешті буде прийнято. Дякую. Олена Григорівна, коли у нас будуть районні ради? Олена Григорівна, ви як суб'єкт подання, будь ласка, ваш коментар з приводу того, що ми з ним, ваша пропозиція, що ми робимо? Шановні депутати, це положення передбачає віддати можливість децентралізації районним управлінням освіти, районним державним адміністраціям, ті, хто сплачує заробітну плату, укладати контракти. Що стосується нового законодавства, ми дуже в темі, бо, як сказала пані Оксана, є його активними учасниками написання. Воно не протирічить, ми можемо внести зміни і доповнення, але основна тенденція, що будуть проводити конкурси райони, і що це буде наближено до районів, уже буде враховано. І я все-таки прошу почути думку начальників районних управлінь освіти. Ну, давайте, да, да, дуже короткий ласка. Коментар. Пані Олена, пан Вадим має рацію, бо засновником є не район, засновником є місто, а громада міста. І тут треба шукати рішення якесь, яке б було юридично коректним. От. І я пропоную... Ви тому, хто народжував конкурс, ну... Ні, Олена Георгіївна, я вас, чудово розумію, я вас підтримую, що положення потрібне, що воно зроблено непогано, але там певні уточнення потрібні. Але є юридична колізія з тим, що засновником всіх закладів освіти в Києві є не райони, а є Київська міська рада. Окей, добре, це вже змістовна дискусія. Моя пропозиція – створити робочу групу по доопрацюванню і перенести. Пані Ганна. Створити робочу групу з доопрацювання і перенести розгляд до набуття... Ми переносимо уже рік. Це триває рік. Другий рік ми не можемо віддати це в районі. Пані Олена. Друзі, я все зрозуміла. Тому будемо ставити в порядку надходження пропозицій. Перша пропозиція прозвучала від Сергія Івановича Горбачова з приводу... відкладення і створення робочої групи знову над роботою над цим положенням. Хто за таку пропозицію? Відкласти розгляд і створити, відправити на доопрацювання. Зачекайте, ну друге, я ж кажу, в порядку надходження. Одна перша пропозиція прозвучала, друга пропозиція відхилити. Третя, не знаю, підтримати, напевно, департамент буде наполягати. Так.
Підтримуємо. Ганна Вікторівна, ми підтримуємо пропозицію, от я від імені колег, що пропозицію департаменту освіти. На сьогоднішній день дійсно є така юридична колізія, яку треба терміново вирішити. Тому що у нас серед навчального року виникає питання, чи людина буде далі працювати, чи не буде. У нас контракти закінчуються не тільки в червні місяці. У мене є люди, у яких контракти закінчились 25 грудня, і є ті, які, у яких закінчились 3 січня контракти. І на сьогоднішній день виникає питання, що далі з людиною. Чи вона піде на конкурс, ми її звільнили, або якісь життєві ситуації. І це потрібно вирішувати, і не чекати, коли в червні чи в липні буде проходити конкурс. Щоб у нас не було так, що у нас заклади по півроку навіть більше залишаються виконує хтось. Але є виконуючі обов'язки. Ви бачили, є у нас виконуючі. Є такі виконуючі обов'язки, ну, які потім не звільняють кабінет для законно призначеного директора ситуації школи, буває. Який пройшов конкурс, да. І ще й рішення суда є. Розумієте, в чому? Олександр Гончаров, будь ласка. Дивіться, я так розумію, що департаменти районні управління освіти говорять про те, що конкурс треба передавати на районні управління освіти. Так, але дивіться, читаємо тоді. Пункт 2.1. Директор департаменту освіти і науки виконавчого органу Київської міської ради призначає на посади керівників закладів загальної середньої освіти, освіти комунальної власності, територіальної громади, підпорядкованих департаменту освіти і науки. Підпорядковані департаменту освіти, таких аж 12 у нас. Але ж тут нічого не сказано. Дивіться, я і говорю, якщо ми приймаємо концепцію, що це переходить в район, ми маємо відпрацювати, що воно переходить в район і відповідно, але в мене до самого положення тут стільки неузгодженостей і я хотів би, що якщо ви дійсно будете, вам будуть делеговані ці повноваження, щоб ви їх могли здійснювати в повному обсязі. Я бачу, багато в мене питань щодо порядку, щодо механізму, щодо всього-всього-всього. Я готовий з вами говорити. По кожному пункту у мене є зауваження, по кожному. У мене по кожному пункту є пропозиція. Якщо на даний момент я вважаю, що він не відповідає ні вимогам чинного законодавства і ні вимогам законодавства, яке буде прийнято. Олександр Рунович, ви говорите про матеріальну базу, коли проводите той чи інший конкурс. Департамент освіти, проводячи конкурс, проводить конкурс на базі районів, на базі наших закладів. Тобто наші заклади матеріально устатковані всім необхідним обладнанням. Давайте голосувати другу пропозицію. Якщо буде бажання напрацьовувати дійсно з вашим районним управлінням освіти нове положення, я буду задоволений приєднатися до цього. Так, добре. Тоді переходимо до процедури. Перша пропозиція прозвучала від Сергія Горбачова щодо відправлення на доопрацювання і створення робочої групи для роботи над подальшою версією даного положення. Хто за таку пропозицію? Хто за? Один голос за. Хто проти? Хто утримався? Два утрималось, рішення не прийнято. Друга пропозиція прозвучала від Вадима Васильчука відхилити даний проєкт рішення. Хто за таку пропозицію? Хто за? Два за. Хто проти? Утримався? Один утримався. Які ще пропозиції є? Два рішення не прийнято. Була пропозиція департаменту підтримати даний проєкт рішення. Хто за? І начальників, звичайно, районних управлінь освіти. Хто за? Ніхто. Хто проти? Хто утримався? Три утрималось, рішення не прийнято. Ну, відсутність результату є теж результатом, тому рухаємося далі. Наступний пункт порядку денного – про коригування коштів на виконання заходів міської комплексної цільової програми «Освіта Києва 2019-2023 роки». Ініціатором даного обговорення цього пункту є наш колега Вадим Васильчук. Будь ласка, ви, можливо, зорієнтуйте, що саме ви хотіли почути, і департамент буде доповідати. Я звертався до і до попередньо, коли формувався бюджет, оскільки цікаве питання з приводу відповідно джури, відповідно заходів, чи фінансуються заходи для переможців
спортивних конкурсів від освітян, тому що минулого року ми мали кілька таких ситуацій, да, дякую, і відповідно з'ясували, що у нас не передбачені кошти були на для поїздок фіналістів і змушені були в процесі це вирішувати. Тому хотілося б дізнатися, яким чином ці кошти передбачені в діючій програмі, яка є 19-23 роки. Дякую. Вадиме Васильовичу, трошечки, якщо можна, розвести поняття. Якщо ми говоримо про освіту Києва, то вона носить загальні фрази, загальний характер або просто заходи. А ви говорите про заходи, це ви озвучували на бюджетній комісії, правильно, про збільшення фінансування окремих заходів або впровадження нових заходів. Відповідно до вашої пропозиції, бо тоді ще був тільки проєкт бюджету, і там було більше мільйона передбачено на джуру, тепер ми маємо більше 6 мільйонів на всі райони. До вашої пропозиції департамент фінансів разом з бюджетною комісією дослухалися. Що стосується решти пропозицій, передаю слово начальнику управління економічного департаменту освіти. Людмила Миколаївна, прошу. А решта заходів, які ви перераховували, можливо виконати тільки в межах додаткового ресурсу, виділених з бюджету міста Києва, або переглядом своїх бюджетів головних розпорядників бюджетних коштів. Про те, що ті заходи, які ви озвучували... Ольгарю, я зрозумів, я дуже чітко розумію про питання. Ну, у мене питання дуже ще детальне, я ще уточнюю зараз. З приводу, я просто пам'ятаю цю ситуацію, це у нас були волейболісти і туристи двічі, я ще раз кажу, фіналісти спортивних заходів, які у нас переможці. Виникло це питання влітку, коли нарешті відбулися підсумки. Тоді був представник від департаменту освіти, вона мені... не тільки мене, а всю комісію запевнила про те, що ці речі будуть враховані, оскільки виявилося, що були певні кошти передбачені, не одразу надані на поїздку, але не були передбачені, наприклад, на проживання цих дітей. Ну і воно виглядало трохи дивно, і харчування, що є у міста Києва переможець фіналу, наприклад, з волейболу серед шкільної молоді. Вони перемагають, і в них є всеукраїнські змагання. Здається, вони були цього разу на Азові. Вони туди їхати мають, але їм спочатку було питання і в квитках розібралися, були передбачені кошти на квитки, а от на проживання і харчування цих коштів не було передбачено, і не кожна команда, діти і батьки цих дітей, можуть собі дозволити самостійно оплачувати ці речі. І тоді от таким чином виходить, що ми не маємо відповідних можливостей представництва. І виходить, що тоді навіщо ми його проводимо? Виключно для київських реалій, хоча він є всеукраїнським. Тому і в мене була пропозиція, щоб ці кошти на наступний рік, зокрема на цей, були враховані і не тільки для відповідно волейболу, а для будь-яких переможців спортивних змагань серед учнівської молоді, які є, наприклад, мають всеукраїнський рівень. Ну, тому що це нормально, щоб місто Київ мало своє там представництво. Ось про це мова у мене. Питання оце в мене. Вадиме Васильовичу, ви знаєте, це ще одне питання, яке ми активно порушуємо з Вадимом Марковичем. Господи. Вадимом Марковичем, що знаєш, шефше своє шество, а в кравецтво не мішайся, або пироги должен печь пирожник, а сапоги чинить сапожник. Треба навести лад, і за спорт має відповідати департамент спорту. Тому що там, де є спортивні досягнення, це є зона відповідальності людей зі спорту. І там не виникає тоді і про відрядження, і про проживання, бо вони діють за іншим законодавством. Після останньої перевірки Рахункової палати, так, Людмила Миколаївна, Рахункова – це нас… Державного аудиту, ми отримали, наприклад, зауваження за спортивний ліцей, який є одним з підпорядкованих закладів департаменту освіти, і конкурс буде проводити на нього департамент освіти. Так от, спортивний ліцей, де тренери фінансувалися як педагоги, як вчителі фізкультури. А виявляється, спортивний ліцей... Міста Києва, міста, він називається спортивний ліцей, Київський спортивний ліцей, але він установа, яка історично
десятиліття підпорядковане департаменту освіти. Коли КРУ перевірило, воно виявило це, виставило нам як порушення, і ми піднімали нормативку часів Радянського Союзу, як в Міністерстві спорту, так і в Міністерстві освіти, бо вимога була такою, щоб тренери повернули заробітну плату, надбавки, бо їм надбавка нараховувалася як вчителям. Тому тут треба наводити лад в системі, і спортом має займатися Вадим Маркович. Олена Григорівна, прекрасна ініціатива, можливо, так воно і має бути, але ще раз, є де-факто. Ми говоримо про де-факто. Хто чим має займатися, і якщо буде така можливість, я тільки за, і нам буде легше, і Вадим Маркович сидить поруч, і він так само скаже, як їдуть відповідні команди і куди, так? Але де-факто... Зараз є учнівська молодь, яка бере участь в спортивних змаганнях, підпорядкована департаменту освіти, і в мене було просте питання. Тому я розумію, що, можливо, його і зараз немає, наприклад, відмінь, то прохання просто її надати мені або на комісію, надіслати. Чи передбачені відповідні кошти? Якщо ні, то тоді, можливо, ми внесемо відповідне коригування, щоб у нас таких ситуацій не було, оскільки, я ще раз кажу, мало така місце ситуація, я впевнений, вона не поодинока, просто вона до мене дійшла тоді завдяки цьому, що учні самі звернулись. Це прекрасно, що в нас є така учнівська молодь, яка не боїться і звертається. Да. Питання не завжди в коштах, а в можливості їхньої реалізації. Пан Вадим говорить, дивіться, сьогодні в Києві дійсно є така ситуація, якщо ми говоримо про спорт, то якраз ті спортивні школи, які перемагають, вони мають кошти на відрядження, і ці команди їдуть, беруть участь. Пан Вадим говорить про змагання, в яких беруть участь наші школяри. Геокемп, учнівська, тобто ті, які не є вихованцями спортивних шкіл. І коли ці команди перемагають, по галузі загальної середньої освіти, тобто по галузі фізкультура і спорт, ми закладаємо кошти на відрядження, проживання, харчування. А по галузі освіта, по 20-му КФК, по школам, у нас немає таких коштів для відрядження або по позашкільній освіті. У нас немає коштів на відрядження, щоб відрядити ту чи іншу команду. І далі ми тоді шукаємо спонсорів, щоб купити квитки і так далі. Будь ласка, Олександр Гончаров. Вадим Маркович. У мене дуже велике прохання все-таки розвести це питання разом з департаментом освіти. Є гурткова робота, є дитячі юнацькі спортивні школи. Давайте все-таки поставимо на цьому крапку. І обов'язок і зобов'язання маєте взяти ви на себе, бо ви профілюючий департамент в галузі спорту. Ні, це не галузь фізкультури і спорту. Я говорю про те, що департамент освіти разом з департаментом спорту має все-таки розвести гурткову роботу. Гурткова робота наша, спортивні школи їхні. А спортивні школи ваші. Якщо ми дали спортивні школи, тобто, у нас оці маємо... гроші не появляються на наші спортивні гуртки. Маємо розвести. Окей, ми просто робимо доручення, Анна Вікторівна, щоб департамент нам надав інформацію, чи передбачені відповідні кошти, я ж кажу, для участі переможців учнівської молоді в різних змаганнях, які мають український відповідно рівень, щоб наші переможці, це по районам, там саме так далі. І відповідно, якщо ні, то тоді, щоб ми відповідні зміни внесли. Все ми наче всі одне одного розуміють. Дякую. Отже, хто за таке доручення? Усі одноголосно за таке доручення. Чи отримали ви інформацію по... Так? Так, тоді рухаємося далі. Так, можемо переходити наступне? Наступне теж вже пройшли? Ні? Ні? П'ятий пункт про коригування коштів на виконання заходів міської комплексної цільової програми «Молодь та спорт столиці 19-21 роки». Уточніть, будь ласка, постановку задання. Ну, так само, це питання виникало до... формування бюджету, на жаль, ми комісію не зібралися тоді, не було у нас там і відповідних органів, які могли нам відповісти. Потім я робив навіть відповідні звернення вже і на департамент фінансів. У мене цікавить такий казус, який для мене був дивиною. Я потім виступав на сесії з цього приводу. Ось який казус. У нас сумарна кількість коштів у 2020 році, що віднесені до міської комплексної цільової програми «Молодь та спорт столиця» на 19-21 рік, саме на 20-й рік, складає 1,5 мільярда. А в програмі, яка є базовою,
і чи завдяки якій і відповідно виділяються відповідні бюджетні кошти, є 1 мільярд 80 мільйонів. Різниця складає 450 мільйонів гривень, це фактично в півтора рази збільшення в бюджеті коштів, які не передбачені взагалі програмою. Тоді, а програма є базовим документом. У мене відповідно питання і до департаменту молоді спорту, який готував цю програму і вносив недавно, до речі, коригування, і так само і до департаменту фінансів представника, який є. Як так склалося, що ми даємо на 450 мільйонів гривень більше програмі, яка їх не просить навіть. Ну, фактично, в програмі їх немає. Хоча вона є базовим документом. У нас програмно-цільовий метод, якщо я правильно пам'ятаю. Будь ласка, надайте відповідь. Дякую. Доброго дня, департамент фінансів, Катерина Вікторівна. Справа в тому, що програмно-цільовий метод, він передбачає фінансування по бюджетних програмах. Не по цільових програмах, а по бюджетних. І видатки бюджету можуть бути більше, ніж цільові програми. Тобто видатки розмежені бюджетним кодексом. І, наприклад, утримання дитячо-юнацьких спортивних шкіл ми можемо фінансувати без прийняття цільової програми. Цільова програма, вона регулює певні якісь аспекти, вона уточнює деякі моменти. Якщо нам потрібно прописати якісь конкретні заходи, тобто якісь власні повноваження, які не віднесені бюджетним кодексом, тоді ці речі ми записуємо в міську цільову програму. А такі речі, як фінансування шкіл вищої спортивної майстерності, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, вони фінансуються по бюджетному кодексу і закладаються в бюджет за бюджетними програмами. Ну, майже би з вами погодився, якби я не мав на руках цю ж табличку, де написано якраз і утримання таких шкіл, і утримання фізкультури, і вони є в програмі. Оце і є ця табличка. Тому, відповідно, я ще раз кажу, програма не просто так приймається. І цю програму не просто так виноситься в цей зал. І у нас не програмно-бюджетний метод, як ви тільки що сказали, а програмно-цільовий. Цільовий, я підкреслюю. І відповідно, якщо є певні кошти, передбачені в програмі, таким чином бюджет тоді виділяє ці гроші. Якщо їх не передбачено, ніхто більше не виділяє. У нас таких випадків по інших програмах чомусь немає. Якщо є, наведіть мені приклад, будь ласка. Дійсно, є бюджет, програмно-цільовий метод – це бюджетні програми. І якщо мова йде про дитячо-юнацькі спортивні школи, там частина видатків – це капітальні вкладення, це капітальний ремонт, тобто інші якісь види там утримання закладів. Для прикладу… Чітко, під 50.31.08.10 – утримання та навчально-тренувальна робота. Це не капітальні видатки, це утримання і навчальна робота, так, правильно? Це називається бюджетна програма, по якій також ідуть, по якій такі, також ідуть видатки на капітальний ремонт. Це бюджетна програма, просто є різниця між бюджетними програмами і цільовими програмами, які приймаються. Для прикладу, по освіті у нас в бюджеті 20 мільярдів, а в цільовій програмі 10, тому що ми тут тільки фіксуємо певні речі, які не віднесені кодексом. Ганна Вікторовна, ви чули? Ну, я просто думаю, це дуже важливо, щоб ми щойно це розуміли. Дивіться, от нам щойно сказали, що виявляється, ми з вами приймаємо програми, вважаємо, що і нам і департамент один, і другий дає детально, яка в нас стратегія відповідної програми, що ми відповідно розвиваємо той чи іншу галузь там, або той чи інший напрямок. А виявляється, у нас крім програми є ще бюджетна якась програма, яка, наприклад, в освіті, щойно було сказано, майже в два рази більша. Тобто, виявляється, у нас є програма, програмно-цільовим методом програма освіта 10 мільярдів, а виділяємо ми по бюджетній програмі 20 мільярдів. У мене питання, а яким чином ми цю стратегію тоді визначаємо, якщо у нас додатково десь 10 мільярдів, незрозуміло, як виділилось, якщо так, як я правильно почув. Друге, аналогічно по спорту, тут взагалі дуже чітко, я з документами про 450 мільйонів гривень, які ну, ми як комісія профільна молоді та спорту і освіти не уявляємо, куди йдуть відповідні видатки. Тому у мене тоді просте доручення, да, звичайно, просте доручення надати порівняльну таблицю з приводу одної програми і другої, ось вашої бюджетної, як ви її називаєте, програми, та програми профільної по спорту, аналогічно по освіті, раз ви щойно озвучуєш, що у нас є такі саме, куди йдуть відповідні видатки, одні і другі, щоб ми могли, як представники громади, розуміти, куди йдуть гроші громади, які виділяє, або точніше, які пропонує і направляє наш департамент, що фінансів, що спорту, що освіти. Дякую. Дякую.
Дякую. Можна ще одну ремарку? Будь ласка. Дивіться, є порядок формування цільових програм, затверджений сесією Київської міської ради, в якої зазначено, що обсяг фінансування цільових програм не повинен просто перевищувати, він не повинен дорівнювати якби видаткам, яким передбачається в бюджеті. Всі напрямки розписані в бюджеті міста, є назва бюджетної програми, є видатки, тобто все це розписано рішенням про бюджет міста. На це, на кожну бюджетну програму головний розпорядник складає паспорт бюджетної програми, в якого, який він також публікує офіційно на своїх сайтах, там, де визначені всі критерії, всі показники цих видатків. А цільова програма – це частина, яку приймає частина видатків бюджету, яку приймається сесією Київської міської ради в разі необхідності вирішення певних проблем. І це передбачено порядку, що цільова програма приймається в разі необхідності вирішення певної проблеми, яка існує в певній галузі. Ну, і я сподіваюся, що ви чуєте, що ви кажете. Ви самі, ну, мені здається, ще більше і більше говорите, ну, не в ту історію. Не хочу зараз. Тим паче у нас іде якби запис, ну, на комісії. Немає якби. У нас чітко всі програми співпадають з бюджетом. Для цього і є програмно-цільовий метод. І відповідно, у нас є, ми для цього приймаємо навіть той же ПСЕР та інші програми, які потім корелюються, і вони не мають так, що одна, ну, бюджету не може бути більше. Якщо я помиляюсь, тому я і запропонував надати відповідну інформацію з порівняльною таблицею. Одним, можете по основним видаткам, для того, щоб ми це розуміли. Дякую вам. До побачення. У мене прохання. Давайте підсумуємо це питання. Просто питання в тому, що ми, Вадим Васильович хоче побачити в розрізі освіти і в розрізі спорту, як кошти, які цільовим методом, не цільовим, а чітко по конкретній галузі, як і куди розподіляються кошти. Правильно я вас розумію? Тобто отака виокремлена інформація нам, як профільній комісії, потрібна, щоб ми чітко розуміли, куди йде кожна копійка в галузі освіти і в галузі спорту. Все. І далі ми будемо розуміти, де ці кошти, скажімо. Вам поясню, у вас, я дивлюсь, є питання. Видно, ну, ви знаєте, бюджет – такий документ. Дивіться, я вам поясню, я вам скажу, як це все видно. Якщо вам так видно все, то я вам просто приклад. Одну секунду, Олександр Володимирович. Дивіться, про те, що ми ремонтуємо 80 дошкільних навчальних закладів, ми дізналися через 9 місяців, як був проголосований бюджет, на звіті Пліса. Тому що там ми дізналися, що їх ніхто не ремонтує. Мало того, передбачено було на цей проєкт 800 мільйонів гривень чи 600. Він навіть два рази мінявся розпорядженнями. Потім, відповідно, він зараз знову міняється, відповідно, він не виконується вже 2-3 роки. І тому для нас це важливо, тому що коли ми закликали пана Непопа, от сюди він сидів в цій так само залі, він почав розказувати: ой-яй, ай-вай, я не знаю, чому це не відбувається. Ой, вибачте, завод зупинився. Тобто, уявляєте, у вас є громада, як виконавчому органу, надала 600 чи 800 мільйонів гривень, вже не пам'ятаю цифру, для ремонту відповідних дошкільних закладів. Нічого не відбулось, ніхто не зробив роботи. Потім, в листопаді, якщо я не помиляюсь, можливо, в грудні, відбулося коригування, ці гроші перекинули на транспорт, і ми закупили трамваї. І всі задоволені, іначе ніхто і нічого не відбулося, наче все гаразд. Так от, щоб таких речей не відбувалося, що за цілий рік люди працюють, а насправді ці речі потім кошти ми не бачимо, і такі маніпуляції, що у нас на освіту йде 20 мільярдів, а нам треба насправді відняти 800 мільйонів оцих, які потім пішли на транспорт. Правда? Ну, це ж логічно, вони ж не пішли на освіту. Я так думаю, що кожен фахівець в своїй галузі. Ми я розумію, зайшли щось дуже далеко, зачекайте. По-перше, да, у нас є розпорядник коштів у по освіті. Чітке, і не можуть гроші зняти бачення, на тролейбуси. Те, що колега хоче бачити. Колега хоче бачити в розрізі освіта, в розрізі спорт. Відповідно, як здійснюється фінансування. І він як депутат хоче впливати на цей процес. От і все. Як воно, як
і як воно освоюється, контролювати, окей, впливати. Ви почули, я дав дуже чітко озвучив, я можу ще раз, якщо потрібно, щоб було. Давайте зробимо так, пане Вадиме, давайте просто ви разом поговорите, да? От департамент фінансів, залучайте департамент освіти, будь ласка, ну дійсно ми за те, щоб була максимальна прозорість, я думаю, що пан Вадим про те, що він хоче максимально, як представник громади, і я з ним погоджуюсь, мати усю інформацію, і це дійсно інформація має бути відкритою, вона є, я впевнена, можливо, просто дуже її занадто багато цієї інформації, треба якось консолідувати і показати дійсно загальні суми, напрямки, хто є виконавцем робіт, розпорядника коштів, тому що дійсно у нас освіта в пріоритеті, виділяється найбільше коштів з бюджету міста Києва на саме на цю галузь, і тоді зрозуміло, що хочеться розуміти, що на освіту, що на спорт, що на капітальні видатки, що на поточну діяльність, на захищені статті витрат. Тобто це все, але це ну дійсно треба просто посидіти і разом попрацювати, але це має бути також якби двосторонній рух. Будь ласка, з радістю готовий долучити. Я поясню, ви не просто ми виділили гроші. Я ж це й підкреслив. Ми виділили кошти, а в результаті ремонтів не відбулось. І так третій рік триває. Я ж про це і говорю. Все, да. Я попросив, да. Тоді по дорученню я прохання надати мені, що по освіті, по програмі освіта, що відповідно по програмі молоді спорт столиця, бюджетна, як ви назвали ця програма, порівняльну характеристику, і відповідно те, що закладено в самих програмах. Дякую. Угу. Прошу проголосувати. Хто за таку пропозицію? Дякую дуже. Рухаємося далі. Наступний пункт про реконструкцію фізкультурно-оздоровчого комплексу на вулиці Райдужна, 33А. Колеги, наприкінці минулого року ми заслуховували цю інформацію. Будь ласка, коротенько, якщо є у нас якісь зміни суттєві, то ми б хотіли директор, про це почути. Директор комунального підприємства Касаткін Андрій Анатолійович. На даний час виконані роботи по демонтажу аварійної будівлі, як я доповідав на комісії. На даний час проходить процес коригування проєкту «Стадія П». 28 січня був заключений договір з проєктувальною організацією, згідно якого до 25 лютого вона повинна видати нам відкоригований проєкт «Стадії П», який ми надамо до будівельної експертизи. Протягом 30 днів ми повинні отримати позитивний звіт, затверджувальний, і цей термін паралельно буде відбуватись підготовка тендерної документації на подачу до системи ProZorro. Тому, як отримаємо звіт, зразу буде розміщено об'явлення у системі ProZorro на закупівлю робіт з реконструкції. Дякую дуже за питання. Будь ласка. Ну, в мене є кілька, якби, по-перше, ну, це також триває вже кілька років, мало того, виділена земельна ділянка давно, і в нас давно вже є відповідні і гроші на це, ми кожного року їх виділяємо, але наш виконавчий орган, роботи не здійснюються. Причому ми туди вже привозили заступника з гуманітарних питань, він там був під час виборчої кампанії влітку, що от ми його відкривали, інших депутатів. В результаті всі роботи, які ведуться, це максимум ми зробили демонтаж, і то незрозуміло, ну, до останнього, буквально нещодавно тільки вивозили сміття. Ми постійно, мене громада якби, ну, звертає увагу, що там то паркан упав, то ще якась історія. Ну, хотілося б, щоб ми до таких великих спортивних об'єктів привертали більше уваги, раз. Два, з приводу коригування проекту. Я бачу, так само є представник архітектора, хотілося б розуміти, чи він відбудеться, ну, саме уже з тими, хто зможе забезпечити відповідну цю проєктну документацію. Бо з того, що я дивлюсь по звітам, у нас був якийсь проєкт 3 роки, незрозумілий, по якому ми не змогли зробити відповідні роботи знову, тому що то проєкт не надавався в повній мірі, то ще якась історія. Потім виявилося, що кошторисна вартість, ну, робіт то 300 тисяч, то 4 мільйона гривень, ну, тобто якась повна біліберда. Хотілося б розуміти, знов, чому по графіку, коли і який у нас графік є, і щоб він був наданий на цей рік. Бо минулий рік і позаминулий рік я отримував обидва графіки, звітував громаді, що от дивіться, у нас є графік робіт, надав мені його департамент молоді та спорту, керівник, у нього є відповідні комунальне підприємство, воно проводить відповідні тендери, робота ведеться, все буде зроблено. Результат. Аж демонтаж.
Хоча по графіку вже мав би бути хоча б, я не знаю, там половина фоку стояти. Да? Відповідно, у мене питання для не так, як мене особисто, як депутата, да, а для розуміння громади. Перше, фок взагалі буде? Тому що цього року ми знову виділили гроші, але це вже третій рік ця історія триває. Кожного, от ми виділяємо гроші і не освоюємо. Виділяємо гроші і не освоюємо. Зараз третє, ми знову їх виділяємо. І я хотів би дуже чітко отримати відповідь по графіку робіт, по коригуванню проєкту. Не будемо вдаватися, це перше. А друге, це з приводу, які висновки у нас зроблені з приводу того, що, бо я дивлюся, що у нас немає ніяких претензій до тих людей, які не виконали свої роботи. Чи є у нас якісь з цього приводу висновки, те, що щодо проєкту, що щодо самого підприємства. Дякую. Ну, що касається терміну, то я озвучив їх, вони умовлені договором, заключеним з проєктувальною організацією. Місяць, здається, на розробку, це 25 лютого, і місяць на проходження експертизи, це 25 березня. І ми об'являємо тендер. Гроші на виконання робіт і на коригування даного проєкту, вони виділені. Графік безпосередньо виконання робіт буде складений після визначення підрядної організації, після укладення договору буде і розроблено календарний план-графік виконання робіт. На сьогоднішній час додатком до договору є технічне завдання, яке включає в себе більш деталізованіше завдання, ніж було раніше. Тобто враховані раніше виконані проєктувальником помилки, а також в цьому технічному завданні враховано пропозиції архітекторів, які раніше звертались до комісії. Я під час засідання комісії спілкувався з представником. В нашому технічному завданні прописано передбачити влаштування вентильованих фасадів, проєкт фасаду попередньо узгодити з замовником, розробити паспорт опоряджувальних фасадів. Тобто ми роботу ведемо в законному полі, і то, що зараз я розповів, це є єдиний законний шлях виконання робіт з реконструкції, який умовлено державними будівельними нормами і державними стандартами будівельними України. Дякую. Так, от Вадим Маркович каже, фок буде, і це надзвичайно надихає. Третій рік поспіль, якби я ж тільки за. Да. Питання коли? А у мене прохання, можемо надати слово архітектору? Так, будь ласка. Дякую. Так, доброго дня, дякую. Я вітаю всіх. Я хочу нагадати, просто ми сьогодні з цього питання засідаємо вдруге. Я нагадаю, що перший раз це був кінець червня місяця, і я маю звітувати, що ми зробили за ці півроку разом з замовником, разом з комунікацією, взагалі з навіть з жителями району Воскресенка та Райдужний. Тож я нагадаю, знову ж таки, як виглядає попередній проєкт, затверджений ФОКу, і він не задовольняв, і люди кричали «ганьба», але ми просто вирішили, все, що це треба зробити, це просто візуалізувати ті слова. І все, коротко і ясно. Я, знову ж таки, коли ми просто взяли інформацію, яка є в вільному доступі щодо проєктного рішення, ми зробили такий короткий аналіз взагалі цілесообразності запропонованого рішення. І просто показуємо, що нашими аргументами у нашому листі були основні такі теми – це економічна нецілеспрямованість проєктних рішень, скління фасаду та покрівлі, неефективність фінансових та енерговитрат під час експлуатації майбутньої, така собі доступність маломобільних груп населення та відсутність спортивної функції благоустрою прибудинкової території в межах ділянки забудови. Це дуже важливо, бо ділянка забудови знаходиться всередині житлового району. Там дуже багато дітей, дуже багато людей, і дійсно ділянка дозволяє зробити за ті самі кошти просто класний дизайн, класний публічний простір, і ми можемо в цьому допомогти.
І будівництво та експлуатація цієї споруди відбуватиметься за місцевий бюджет, тому ми не можемо допустити нецілесообразних таких рішень, бо просто це все закінчиться тим самим, чим закінчився попередній ФОК. І тому я ще раз нагадаю, яке було рішення, перший скетч, який ми зробили, і порівнювали його з закордонними проєктами, і що в нас вийшло далі. Коли після першої сесії ми отримали доручення на виконання коригувань проєкту фасаду та покрівлі та роботи спільної з замовником, ми перейшли до такого рішення, як публікація в групі «Воскресенька Райдужний» нових рішень і погоджень їх з місцевими жителями та небайдужими жителями Києва. І в нас вийшла дуже-дуже цікава взагалі комунікація, навіть не гадала, що буде так, але дійсно люди живуть дуже освічені, навіть, знаєте, такі герцоги де Мірон, це дуже відомі швейцарські архітектори. Це було досить нескладно, просто там перші дві доби ми просто дуже багато спілкувалися онлайн, і ось що в нас вийшло. Так виглядає публікація, якщо є зацікавлені, можна знайти її, вона є, залишилась прочитати, ознайомитись. Ми зробили перший етап, ми дали перший варіант просто того, як ми бачимо цю будівлю. Чому вона чорна? Це була така стратегічна робота нас, мене і ще одного архітектора, який так само приймав в цьому участь. Мешканці району проголосували за другий варіант, але дуже сильно попросили змінити колір на більш райдужний. Ми, звісно, пам'ятали, що район райдужний, але просто боялися спершу дати дуже яскраву якусь таку рішення, да? Думали, що це буде не позитивно. Але ми мали просто від людей отримати це побажання. Далі був другий етап, коли попросили зробити більш яскравіше. Ми зробили яскравий варіант того закруглого варіанту, який обрано було, і ще додали новий варіант другий, щоб виник в нас розмова, чи який варіант. Люди обрали другий варіант, не яскравий, другий, але знову ж таки попросили, зробіть, будь ласка, яскравіше. І ми зробили третій фінальний етап, де я залишилась на своїй позиції, але зробила просто світлий, дуже яскравий варіант, і мій колега зробив білий. Люди обрали яскравий варіант, вони хочуть бачити просто райдужний публічний простір у своїх дворах і хочуть ним користуватись. Причому користуватись мають усі верстви населення, і спортсмени, і не спортсмени, і діти, і бабусі, і молоді, і всі, хто проходить повз. Тому наше рішення остаточне було прийнято в пользу цього варіанту. І люди дуже переживають, вони пам'ятають, вони завжди пишуть, запитують, яка процедура, що відбувається, коли ми побачимо наш ФОК. Ми дуже хочемо, щоб це було. Люди позитивні, вони не негативні. Вони просто дуже-дуже сподіваються, що це все буде. Що стосується ділянки, що належить до ФОКу, просто приблизний так само скетч, як має виглядати. Це ті самі кошти, але просто трошки інший дизайн. Ось все, що ми хочемо показати. Ми просто сучасність – це не майбутнє, сучасність – це зараз. Ми просто дуже бажаємо, щоб об'єкт вийшов дійсно класний і дуже зразковий. Я думаю, що це буде головний якір, якщо можна так сказати, райдужного району. Району, який є дуже рекреаційним, тому що там є озера, є багато територій для занять спортом та проведення часу. Ми просто показуємо так само схему, як це виглядає в межах, звісно, що відведені території, там тільки кусочок показуємо, що ми вийшли, просто тому що є рельєф для цього. Ми показуємо, що ми не відходимо ні від пожежних об'їздів, що передбачається нормами. Так само навіть будуть небагато парковочних місць та місць для велосипедів. І як виглядає, в принципі, ділянка, що відведена для майданчика дитячого та спортивної такої дорожки. Ми пропонуємо, щоб там було невеличке місце для розташування рампи для ролерів, для маленьких, тобто це не екстрим такий екстрим, а для маленьких діток, які можуть просто починати тренуватися і про себе дізнаватись багато чого нового.
Дякую дуже. Ну, дійсно, велика робота пророблена. Я перепрошую, ви вичерпали вже свій час, це ж не може бути вічно. Я просто хочу нагадати, що я прошу комісію дати доручення замовнику прийняти цю концепцію до виконання та видати її у завданні на проєктування генпроєктувальнику, щоб просто не було нової хвилі, ну, там. Дякую, будь ласка, Вадим Маркович, чи, ну, хто буде коментувати? Прекрасна, велика пророблена робота, але що з цим далі робити? Як це інтегрувати все докупи? Дуже дякую. Ми намагаємось зробити там найкращий там проєкт в місті, тому що там не будуються в місті, на жаль, спортивні там об'єкти. Ну, не будуються в тому в кількості, скільки потребує кияни. Але я впевнений, що ми добудуємо це по-перше. По-друге, ну, дати доручення на що? Що вже проєкт розроблений. Зараз ми робимо Кейт. Зараз іде коригування проєкту? Кейт, да. Зараз, я так розумію, нам пояснили, що до 25 лютого триває коригування проєкту стадія П. Чи можна на цій стадії врахувати ті пропозиції? Я передаю замовнику. Якщо ми врахуємо, наприклад, це було там, наприклад, 100 людей, там, наприклад, там, іначе люди, там, 200 людей скажуть, а нас не влаштовує цей проєкт, що робити з цим? Вадим Маркович, питання не в тому, що робити. Ми кажемо врахувати. Архітектори, як фахівці, я думаю, розберуться, як це робити. Але мова йде про концепцію, щоб вона була включена. Тому що минулого року, коли ми звернулися з цього приводу, було сказано, що ой-ой-ой, це може заважати термінам роботи. В результаті роботи взагалі не було. Я не уявляю, чому воно заважало. Ну, якби оцю роботу, яку ми просили півроку назад, було включено, вже би спокійно дійшли спільної точки зору. А зараз ми знову прийшли до цього, і ми говоримо про те, що було дане доручення вам, як виконавцю, і, зокрема, комунальному підприємству, врахувати ті напрацювання, які громада там спілкується, і, зокрема, архітектна, професійна громада. Я ж не кажу обов'язково, бо ви правильно кажете, ну, комусь подобається біле, комусь жовте, комусь зелене. Ну, ми говоримо про професійну громаду, про архітекторів уже, люди, які долучили, щоб вони свої концептуальні пропозиції могли внести, додати, і, відповідно, вийшов прекрасний проєкт, а не так, як зараз, що ми кажемо, ми робимо, в результаті виявляється проєкт поганий. А як ми його робили? Як ми прийняли 2 роки його, Вадим Маркович? Хто відповідав за те, що ми прийняли відповідний проєкт? А ми скажемо, ну ми ж не фахівці. Я розумію, я згоден, що бувають різні причини. Тому і є пропозиція, щоб ми знов третій раз не вляпались, як то кажуть. Давайте якби врахуємо ті речі, про які йде мова, якщо я правильно розумію пропозицію Катерини. Ну, тобто нам ще зараз потрібно надати доручення архітектору якійсь компанії, яка виграла тендер, яка зараз робить цей проєкт, комісія надасть доручення. Не компанії, а вам як замовнику, щоб ви вклали відповідні концепції, як я розумію. А якщо ви ж замовляєте. Якщо ви замовляєте, перепрошую, ну, не хочу називати що, да, то вам і роблять що. А якщо ви замовляєте щось хороше, то вам і роблять відповідний хороший. Ви замовник, від вас все. Ми даємо кошти, ви замовник, а вони виконують. Ми не компанії даємо доручення. Тобто у вас є безпосередньо вон, підприємство комунальне, як я розумію. Воно вкладає, що от ми хочемо, воно ж була ж фраза, що те і те. Правильно? І ви, зокрема, так само зможете це сказати. Ми за це говоримо, щоб ви могли якраз йому, ну, от ті речі, про які вказано, бо визнаємо, що вони є сучасними і яскравими. Якщо дякую, я про це. Дуже. Дивіться, у нас ми чули тільки що, що проходила тендерна процедура на коригування. Ну, можна ж було брати участь і, ну, пропонувати, я так розумію. Ну, давайте зробимо так. Катя, а ви зустрічались з архітектором, який працює над цим проєктом? Останнього разу ми зустрічались у кабінеті замовника. Так. Ну, і все. Він, хочете, щоб я розповіла, що він казав? Він сказав, дизайн – це суб'єктивне мнєння. Я говорю, ну, не работайте тогда в этом городе, работайте, вообще нигде не работайте. Но что ему нужно было, это просто нанять хорошего архитектора. Его никто не заставлял, просто объяснили, что это не актуально. Извините, это я не знаю, как это красиво назвать, никак я это не могу красиво назвать. Это просто обман.
Зачем делать купол, когда в проектном решении у нас коридор, рассекающий этот купол, что он даст? Снеговые нагрузки, нагрузки от самого себя, перегрев, недогрев и так далее. То есть у нас есть аргументы, мы нормально аргументировали. Мы хочемо прийти до консенсусу, не до компромісу. До консенсусу, коли виграє і то, і всі виграють, і все класно, і кошти витрачені не зря. Тим паче, що на коригування знову ж таки виділяється сума. Тобто ми йому допомогли ще одну суму отримати за свою роботу, то нехай просто вже без претензій зробить згідно концепції і все. Друзі, я от дивіться, це точно не має комісія зараз приймати рішення, яким має бути дах. Ми розуміємо, що фахівці провели якусь роботу. От можуть фахівці між собою зустрітися, оце обговорити і разом спільно з замовником прийняти рішення. Щось беремо до уваги, щось не беремо. Але необхідно отримати доручення щодо прийняття цієї концепції в роботу. І все. Бо він працює за кошти, а я як громадський діяч в даному випадку. Ні на що, ні натякаючи взагалі. Я просто про те, що були тендерні процедури, хтось брав участь в конкурсі, хтось виграв на певних підставах, ми ж до кінця не розуміємо всю історію. Так. А тепер ми йому доручаємо робити не те, що на чому, що він виграв, а те, що красиві картинки ось нам представили. Доручаємо, я ж тільки що це Вадиму Марковичу казав, ми доручаємо замовнику. Замовник каже, друзі, я хочу не оцю, опять, щоб я, не лайно хочу, а хочу краще, щоб був наш центр в Воскресенки, був мав яскравий, красивий об'єкт. І він визначає, що саме він хоче, а виконавець бере і виконується, і це все. А тендер проходить саме на ці кошти, і він далі за ці кошти це зробить. Ніхто ж до тендеру не має жодних питань. Ми ж зараз тут не в антимонопольному комітеті, щоб оскаржувати тендерну процедуру. Взагалі жодних питань ніхто не висловив. Вадим Маркович, приймається? Просту. Я ж... 100% приймається, але в мене є таке ще питання. А якщо на наступній комісії прийде якийсь другий архітектор і скаже, от якщо ви пропонуєте, от нашу громаду це не влаштовує, що далі мені робити? Наприклад. Гарне, слушне питання, але я нагадаю, що доручення все ж таки ми від НЕПОПа тоді отримали, да? Раз. Перше, бачите, за ці півроку залишилась тільки я, все вже, нікого це не хвилює поки що. Давайте дійсно будемо вирішувати питання по мірі їх надходження, тому ми вам даємо доручення як замовнику зустрітися, подивитися, при можливості врахувати. Ні, не врахувати. Врахувати концепцію, так, як я розумію, тобто, щоб вони могли доучити, тобто... У нас будуть питання ще там, з приводу проєкту, але дійсно концепція нормальна. Я також архітектор сертифікований, зараз володію компанією, яка вже 30 років на ринку. А давайте залучимо нашого головного архітектора міста. От давайте звернемося до Свистунова, провести консультації. Я прошу вас, давайте ми звернемося до головного архітектора. Хай він зустріне, посадить вас за столом, те, що ви пропонуєте. І дійсно, хай фахівці в таких речах приймають. Мають рішення. От я, чесно, не беру. Мені суб'єктивно, мені подобається. Але я не наважуюся брати на себе таку відповідальність, визначати, якої форми, яких кольорів має бути цей спортивний комплекс. Зараз можна викликати Олександра Вікторовича сюди? Ні, зараз ні. Зараз однозначно ні. У нас порядок денний, але ми можемо доручити провести таку зустріч. Добре? Домовилися? І надати нам пропозиції. Хорошо. З головним архітектором, НЕПОП це не головний архітектор. Але ми ж коли... Слухайте, у нас іще декілька пунктів в порядку денному. У нас зараз через 5 хвилин не буде кворуму, тому давайте тоді... Я його знайду. Яке доручення? Я ж таке і кажу, при можливості мені кажуть, ні, так не можна. Ну.
врахувати концепцію. Це означає, що її точно врахують, але в який відсоток? Давайте ми будемо рекомендувати, ми зараз будемо голосувати за рекомендацію, рекомендувати замовнику взяти в роботу дану концепцію. Хто за таку пропозицію? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Рухаємося далі. Ну, головний архітектор ще актуально? Так, актуально. Актуально? Ну, друге доручення звернутися. У нас є місяць на коригування проєкту. Провести консультації з головним архітектором. Дійсно цікаво отримати висновок щодо цієї історії. Правда? З головним архітектором провести спільну нараду. Замовник, відповідно, проєктант, архітектора, який пропонує цю, і з головним архітектором, для того, щоб визначити, чи цей проєкт є доцільним, врахований в концепції. Дякую. Хто за таку пропозицію? Я. Дякую, одноголосно. Ми рухаємося далі. Я дуже прошу прискоритися. Наступне у нас питання, номер 8. Звернення нашого колеги Олександра Гончарова щодо розробки детального плану території мікрорайону Позняки-2. Будь ласка. Хто у нас буде доповідати? Ви трошки... Я почну, а вже потім... Дивіться, у нас була місцева ініціатива, ми багато разів говорили про те, що в мікрорайоні Позняки номер 2 мають бути враховані заклади соцінфраструктури. Ми неодноразово зустрічались із архітектором, з департаментом архітектури та будівництва, з департаментом земельних ресурсів, з місцевою ініціативою, районне управління освіти, але натомість і все залишається поки що на тих початкових, на тому початковому етапі, як і було. А саме, у нас було надано доручення департаменту земельних ресурсів для того, щоб вони підготували проекти рішень щодо земельних ділянок під заклади освіти. А саме це була школа, садочки і школа мистецтв. Ці доручення були надані давно, ви мали департамент земельних ресурсів, повинен був опрацювати межі цих земельних ділянок і відповідно підготувати позитивні проекти рішень нам на комісію, винести нам на комісію виділення земельних ділянок для управління освіти і управління культури. Хотілося б почути, що на сьогодні зроблено, не зроблено і чому не зроблено. Доброго дня. Питання в тому, що по клопотанням від управління освіти, які були подані безпосередньо по Дарницькому району, відсутні ДПТ. Дозвіл на розробку документації землеустрою, законодавець і пояснення було Верховного суду, тобто згода безпосередньо. Я прошу вибачення, ми вже цю тему про ДПТ вже чули вже декілька разів. Ми, мабуть, разів з 10 ми збирались на цю тему, і ви там говорили про те, що наріжний камінь є розробка ДПТ. Є були певні проблеми в департаменті будівництва архітектури, вони там вже це питання зрушили, але ж питання стояло в тому, щоб ви розробили проекти рішень. Підождіть. ДПТ, ви мені скажіть, законної сили набуває проєкт рішення після чого? Після голосування Київською міською радою про затвердження. Це стосується і ДПТ, і земельних ділянок, про які ми просимо вас відвести. Це дозвіл. Ні. Не є обов'язковою умовою наявність ДПТ для того, щоб ви підготували проєкти рішень. Ви можете це робити на сьогоднішній стань. Незалежно від того, управління освіти може замовити документацію землеустрою і без надання дозволу. Послухайте, тому ми і говорили, що ви мали опрацювати дане питання разом з районним управлінням освіти, впорядкувати межі з департаменту архітектури і будівництва. Межі визначаються проєктною документацією. Земельної ділянки. Я говорю про те, щоб надати проєкти рішень про відведення земельної ділянки. Не відведення. Спочатку, наприклад, у другому мікрорайоні потрібно отримати дозвіл на розробку документації землеустрою. Її потрібно розробити. Вони могли розробити без надання такого дозволу, як такого. Розробити сертифікований землевпорядник розробляє цю документацію. Ще раз повторіть, будь ласка, для районного управління освіти, що воно мало зробити? Дивіться, в нас є чітка позиція щодо відведення земельних ділянок від закладу освіти. Готуються відповідні проекти. Відповідно, районне управління освіти подало проекти щодо цих земельних ділянок. Да, надання дозволів. Підождіть.
Ви посилались на те, що не існує ДПТ, але відповідні проєкти рішення, і крім того, Департамент будівництва та архітектури вніс свої корективи, що під час розробки проєкту рішення про ДПТ, про що відповідно районне управління не мало інформації. Ми говорили про те, що і ви надали нам відмову на ці проєкти рішення, які були... Відмову надає Київська міська рада. Ми підготували проєкти рішення про відмову. Ви підготували проєкти рішення про відмову. Да, згідно чинного законодавства. Ми ці проєкти рішення вам, ці відмови відхилили і зобов'язали вас підготувати проєкти рішення і узгодити межі земельних ділянок разом. Разом. Це межі на вас. Межі не узгоджують безпосередньо. Послухайте. Це на вас був обов'язок підготувати проєкти рішення і узгодити всі межі. І, відповідно, зробити разом з Департаментом будівництва і архітектури і районним управлінням освіти з'ясувати необхідні межі і, відповідно, підготувати проєкти рішень. Управління освіти подає клопотання з містобудівної документації, в даному випадку, яка фактично не затверджена. Вони орієнтовно можуть подати клопотання. Це обов'язок був доручено, покладено на вони клопотання вас. Подають орієнтовні межі. Орієнтовні межі мали з'ясувати з департаменту будівництва архітектури. Детальний план, як я знаю, які детальні плани виходять розроблені, і коли вони затверджені, також бувають зміни. Зміни, коли цей детальний план затверджується остаточно. У мене чітке питання. Доручення було вам. Ви не вжили жодних заходів для того, щоб з'ясувати ці межі, відпрацювати дане питання з районним управлінням освіти, визначити межі, вчинити певні заходи, щоб підготувати проєкти рішень на ті межі, які передбачені на сьогодні детальним планом території. Департамент земельних ресурсів підготував відповідні проєкти рішення згідно чинного законодавства. Якщо ви відхилені підготували? Відхилені. Якщо управління освіти має місячний термін, якщо не вийшло рішення Київської міської ради, замовити цю документацію землеустрою. Дивіться, знаєте, ви перекладаєте те доручення, яке було на вас. При тому законодавець так прописав. У мене Вадим Васильович. Вадим Васильович. Вадим Васильович, в мене є пропозиція. В мене є пропозиція. Звернутись до мера Кличка, щоб він зробив службове розслідування щодо невиконання доручень, яке комісія надає Департаменту земельних ресурсів, тому що ви не вжили жодних заходів для того, щоб ці проекти рішень про виділення земельних ділянок були готувалися або підготовлювалися. Зробити службове розслідування і відповідно вжити адміністративних заходів щодо невиконання доручень комісії. Ну, ви вже обговорили цю ситуацію з стадіоном? Ні? Ну, це ж не стадіон. Ну, а хто розробник ДТП? Ви говорили про те, що там... Взагалі те, що ви там малюєте, там воно неможливе, бо там стадіон будується, вже будується цей стадіон. Це трошки інша історія, але ж вони мали з'ясувати. Вони мали взагалі в рамках детального плану території підготувати на всі ті ділянки, на які вони підготували відмову, підготувати проекти рішень, узгодити межі по Позняках 2. Основне питання, з якої виходила місцева ініціатива на нашу комісію, це побудова закладів освіти і школи мистецтв. А потім нас почали водити за ніс для того, щоб ДПТ, там якісь інші перепони. Розробіть, будь ласка, проекти рішень. Ми їх проголосуємо тоді в залі Київської міської ради, тоді, коли буде проголосовано ДПТ. Але зараз нам потрібно... відповідні проекти рішень для того, щоб ми розуміли, щоб ці два процеси йшли паралельно. І все. Тому я вважаю, що ви нам вкотре приходите і посилаєтесь на якісь обставини непереборні, не виконуючи доручень нашої комісії і не даючи пояснень, не вживаючи жодних заходів. Це в юридичній площині називається бездіяльність. Якщо б ви хотіли з'ясувати відносини з районним управлінням освіти, з департаментом будівництва і архітектури, відповідно готуються листи,
щоб надали пропозиції, щоб те-то. Ви жодних заходів не вчиняєте. Тому в мене пропозиція звернутися до мера для того, щоб він призначив службову перевірку щодо невиконання доручень комісії з питань освіти, щодо підготовки проєктів рішення під виділення земельних ділянок для будівництва закладів освіти. Проєкт, підготовки проєктів рішення. Прошу проголосувати і підтримати. Репліку. Питання узгодження орієнтовних меж земельних ділянок дуже складне в тому, що ви скажете, що детальний план там буде узгоджений, проголосований, але було таке питання, ну, по Деснянському району і по Дарницькому, коли є майно і проєкти рішення йдуть, які вже, ну, на сесії пішли, а тут вільні земельні ділянки. Хто має цим займатися? Місцева ініціатива? І місцева ініціатива. І ми займаємося. Так займайтесь. І архітектура. Відповідно до положення і відповідно до порядку, ми приймаємо клопотання, орієнтовні межі, які є, вони визначені замовником, відповідно до містобудівної документації, яка зараз не затверджена. Це є орієнтовна межа. Зрозуміла ваша позиція. Також само там було і доручення по Вільямса. Коли ми говорили, там же ж ця ситуація і доторкалась до ділянки і по Вільямсі, на якій також була така ж сама ситуація. То я прошу, тобто, щоб все-таки... Якщо ситуація з містобудівною документацією остаточно не вирішена, дуже великий шанс, то що може межі ці будуть виконавчий неправильні. Виконавчий орган має збиратись, обговорювати, шукати шляхи вирішення за рік. Цього питання, яке ми тут піднімаємо, ви досі нам не надали ні жодних пропозицій і не надали чітких обґрунтованих пояснень щодо виконання доручень. І не вжили жодних заходів. Саме питання затвердження ДПТ. Послухайте, місцеві ініціативи існують, цікавить заклади освіти. А ви працюйте, будь ласка. Воно пліч-опліч зв'язано. Я прошу проголосувати. Добре, ми вже почули пропозицію. Хто за те, щоб її підтримати? Дякую одноголосно. Треба розібратися в цій ситуації. Це не може дійсно тривати вічно. Да. Ханя, я би пропонував те саме зробити і по ФОКу. Там 3 роки триває ця історія. Нехай проведуть і так само покажуть нам, що відбувалося. Ну, тобто службове розслідування, що, чому 3 роки, кожного року виділяються гроші і 3 роки ФОКу нема. Та навіть будівництва нема. Ми єдине, що зробили, це розчистили земельну ділянку. Вперше за 3 роки. Уявляєте, ефективність роботи виконавчого органу. Я би пропонував так само, будь ласка, я був би вдячний підтримку Кицякова. Ну, давайте... Одноголосне рішення прийнято. Давайте далі. У нас залишилося ще 2 питання. Це у нас щодо програм термомодернізації та модернізації індивідуальних теплових пунктів будівель бюджетної сфери міста Києва. Будь ласка, на 2020 рік... Доброго дня. Да, будь ласка. Я Віктор Шемет, директор комунального підприємства «Група впровадження проєктів з енергозбереження». Якщо коротко, то у нас дуже невелика на цей рік програма з термомодернізації. Передбачено термомодернізацію лише 2 об'єктів. Це дитячий садочок номер 693 «Волошка» по Григоровича Барського і школа номер 190 по Шолом Алейхема 16А. Деснянського району, саме так. Дві школи, садок і школа? Садок і школа, але фінансування передбачено в розмірі, чомусь так передбачили, слово чомусь, навіть не знаю кому задати, по 50% і на садочок, і на школу. Ну так, щоб думали, що з цим робити, як розтягнути цей ремонт на 2 роки. Те, що робиться за 3-4-5 місяців. А скажіть, будь ласка, а це повністю за рахунок міського бюджету, чи це за рахунок коштів ДФРР? Це все за рахунок міського бюджету. В минулому році подавали на ДФРР, не прийняли, чогось не пройшло воно. В минулому році зробили одну школу, термомодернізацію 263-ю за рахунок ДФРР. Співфінансування таке було в 2019 році. А в цьому році це все за міський бюджет. Тому ми вийшли з ініціативою до Департаменту фінансів розглянути можливість зосередити кошти на школі,
щоб, скажімо так, там не вистачить трошки до завершення, але основні заходи можуть бути виконані. Зробимо це на якнайшвидше. Якщо це перекидка коштів буде здійснена в лютому місяці, ми зможемо об'явити тендер буквально тут же на ту суму, яка буде уже після перекидки. Тому що зараз ми об'являти тендери не можемо. От така ситуація з термомодернізацією. Що стосується термомодернізації і перспектив, то за з 15 по 19 рік нами виконана термомодернізація 32 об'єктів. З них 12 об'єктів виконано в 15-му році. Ну, в перший рік так взялися р'яно. Потім кошти перестали виділятися так інтенсивно. І, ну, ви бачите, там 20 об'єктів за 4 роки. Такий темп, по 5 в рік. Зараз от на цей рік планували 2, можемо зробити 1. Далі ми, у нас є за наявними проектами до 2023 року по 2 в рік плануємо за рахунок виділення коштів ДФРР зробити ще 6 об'єктів. І, звичайно, нема абсолютно, ну, за виключенням Волошки, це крайній садочок, який є проект. На садочки проєктів у нас вже не залишилось, тому треба виділити, ну, як на мене, кошти на проєктування в цьому році, садочків, шкіл, які потрібно запроєктувати. Тоді можна буде вже в наступному році або збільшити запит ДФРР за наявними проєктами, ну, або залишити по наявним коштам. ДФРР фінансує 90% витрат держава і бюджет міста тільки 10, тому це дуже, ну, економічно доцільно для ефективного використання коштів бюджету міста. По модернізації ІТП. Минулого року в бюджетних закладах виконано модернізацію 105 ІТП, 34 в освіті і 71 в освіті і 34 в охороні здоров'я. В цьому році плануємо заключений договір з НЕФКО, він підписаний 28 грудня. Зараз йдуть процедури визначення консультантів. НЕФКО проводить ці процедури для проведення процесу закупівлі під їх орудою. 4 березня буде тендер, і ми почнемо процес погодження процедур закупівлі, як з'являться ці консультанти. По цим проектам передбачається модернізація 427 ІТП. Зважаючи на те, що зараз вже виконано 420, то ми майже повністю зможемо департамент освіти, заклади департаменту освіти модернізувати ІТП і мати можливість і моніторингу, і управління системою опалення майже у всіх закладах освіти. В цьому році ми плануємо зробити біля половини, біля 200 об'єктів. І ще передбачається цим же договором з НЕФКО заміна систем опалення в 34 об'єктах, там, де модернізується ІТП, і на 10 об'єктах, там, де чисто заміна систем опалення. Ми зараз відпрацьовуємо переліки цих об'єктів з районами, інформацію нам надали. Я сподіваюся, на наступному тижні це все буде вже опрацьовано, ми будемо мати перелік об'єктів, подамось на розпорядження про визначення нам нас, як КП, замовником по цим об'єктам. І в цьому році 200, на наступний рік 200 плануємо цей кредит освоїти. Дякую дуже. Скажіть, от ви говорили про те, що у нас завершуються самі проекти, да? Да. І нам потрібна ця проєктувальна робота. Да. І до нас звертається багато закладів, фактично у всіх є. Да? 293-й ліцей на Троєщині, вони теж вже давно зверталися з таким проханням, і там дійсно є потреба. Колись, я пам'ятаю, ми розробляли типові проекти, коли ми брали типові проекти шкіл, і говорили, оце 20 у нас було типових проєктів, ми говорили про те, що потім нам буде легше робити проекти,
уже інших закладів, якщо вони схожі чи подібні до тих, які вже є. Чи працює ця практика, чи є вже приклади? Змінилася і нормативна база, умовно кажучи, норми змінилися і потребує доопрацювання, але за якщо це типовий проєкт розроблявся, то звичайно будуть використані ті напрацювання, які є. Скажіть, будь ласка, ще я перепрошую, ще я думаю, це цікавить усіх. Чи є у вас фінансування, аби можливо на якісь інші роботи, але які б ми могли, наприклад, перенаправити саме на проєктування? Бо дійсно зараз конче нам необхідно спроєктувати, щоб, по-перше, брати участь у конкурсах ДФРР, бо там тільки можливо за наявності проєкту, і по-друге, за наявності співфінансування. Ну, 10% це дійсно в наших силах абсолютно міста. Тому от скажіть нам, чи можемо ми розраховувати на те, що ви віднайдете нас, кошти власне у своєму розпорядженні? Якщо говорити про наше комунальне підприємство, то передбачено по департаменту освіти тільки два заклади – це Волошка і Шолом Алейхема, яких не вистачає навіть на школу. Ну давайте відщипнемо звідти щось зі школи, 2 мільйони якісь, 3. Ну воно якось, це недолуге рішення буде. Там, де не вистачає, ще відбирати. А скажіть, чи можуть, наприклад, районні адміністрації робити проєктування і потім передавати вам проєкти, як варіант? Ну, не знаю. Така практика, це ж знову розпорядження про визначення замовника. Ми замовником по 293-711 розпорядженням визначені. Да, і тут, якщо говорити про 200, і так по багатьом, там 85 об'єктів, де ми визначені замовниками. Тобто це так. Треба шукати нам фінансування. Кілька мільйонів гривень на проєктні роботи в цьому році. Бажано їх розпочати тоді, тому що на ДФРР треба подаватись до 1 березня. І от інакше не буває. Зрозуміло. Мало дуже часу. Будь ласка, Олександр Гончаров. Якщо бути відвертим, я захоплююся роботою компанії, комунального підприємства КПГВП. Я бачив, як вони зробили термосанацію. Наприклад, в цьому році, в кінці цього року, 11-го садочка в Шевченківському районі, як вони працювали, тобто робота дійсно ефективна і практична. І результат, саме головне те, що результат від того мають всі корисний, тому що економія на витрати за енергоносії дуже і дуже значна. І я хотів би також, щоб департамент фінансів врахував те, що дійсно, це ефективне вкладення коштів. Ми вкладаємо лише 10%, а 90% компенсує з державного бюджету. Але ж у нас є 6 проєктів, наприклад, 6 проєктів, які вже є, які потребують певного коригування проєктної документації. І лише орієнтовна вартість на те, щоб зробити коригування і зробити модернізацію, це приблизно 4 мільйони, я правильно розумію? На об'єкт. Це лише всього 40 мільйонів гривень, 40 мільйонів гривень на 6 об'єктів. На 6, 24 мільйони. Тобто це ефективне використання коштів. І так що ж, я повністю підтримую Ганну Вікторовну стосовно, що треба необхідно і розробляти такі проєктні документації, і працювати в цьому напрямку. Ми витрачаємо шалені кошти на те, що сплачуємо за тепло. Нам необхідно термомодернізувати, зробити модернізацію індивідуальних теплових пунктів, і кошти ці в бюджеті будуть потім зберігатись в декілька разів більше. Тому я хотів би, щоб ми звернулись, мабуть, до департаменту фінансів. Я хотів би від вас почути перше, скільки коштів необхідно для цих 6 закладів, наприклад, і також на розробку нових проєктних документацій. Які необхідно вам кошти для того, щоб ми звернулись до бюджетної комісії, до департаменту фінансів, першочергово для того, щоб ваша робота не зупинялась і ви могли ефективно працювати. Тобто я так розумію, назвіть на які програми орієнтовно ви розраховуєте, щоб ми звернулись до департаменту, а департамент, я більш впевнений, що він зацікавлений в ефективному використанні коштів. І це невеликі гроші для того, щоб дійсно зробити гарну і добру справу. І на прикладі, наприклад, одного закладу, зорієнтуйте, якщо буде
якщо буде оновлена проєктна документація, наприклад, який там 113-й, наприклад, садочок, коли орієнтовно може бути потім впроваджено, реалізовано термомодернізацію в даному закладі? То, що, наприклад, що чи ми розуміли механізм? Зараз і скільки вам треба по кожному напрямку? Я зрозумію. Дивіться, ситуація така. Є досвід у нас в 15-му році, ми виконали термосанацію 12 об'єктів. Причому стартували доволі пізно, але тоді менше було бюрократичних процедур, які зараз вже досягають апогею. Кожен крок треба... Наприклад, на 113-му садочку. Зараз, от якщо... 113-й садочок, ми плануємо подати його до кінця місяця на, як проєкт ДФРР, і він розрахований на 2 роки, цей проєкт, тому що це не простий садочок, а там надбудова 3-го поверху буде, там не вистачає місць для дітей, тобто 2-поверховий садочок стане 3-поверховим. Це... Я розумію, але ну, ситуація інакше, 3-й поверх не надбудувати, якщо дітей. Тут ми не можемо ж зробити те, чого неможливо. Тобто в 22-23 році намічається реалізація цього проєкту. Що стосується можливостей, я ще раз кажу, ми зробили 12 термосанацій. Да, школи важче, тому що це в період літніх канікул, тому там 2-3 школи ми можемо робити в рік. Робили так. Що стосується садочків, 10-15 садочків – це теж реальний на рік план. Вартість садочка орієнтована там 25-30 мільйонів. От 12 садочків – це 300 мільйонів. 3 школи – це ще 100 мільйонів. 400 мільйонів гривень можна закладати на термосанацію на рік, і це можна реалізувати. Дякую дуже. Скажіть, будь ласка, ну це такі дуже серйозні цифри і суми, але щоб розпочати, нам потрібно проєктування, повертаюся. Скажіть, скільки потрібно на проєктування? Яку суму нам просити зараз? Нам не треба омерщвляти, багато проєктів робити не треба. Треба зробив проєкт, його на наступний рік реалізував. Виходячи з можливостей фінансування на наступний рік, якщо у нас є 100 мільйонів, то ми розуміємо, що це 3 об'єкти. От 3 об'єкти в цьому році і треба запроєктувати. Орієнтовна вартість там школа це 1,5-2 мільйони проєкт буде вартувати, садочок 1,2 мільйона, отак от 1,5. От 3 об'єкти це 5 мільйонів гривень на проєкти і 100 мільйонів на термос. Якщо є 200 на наступний рік, ну відповідно. Тому я пропоную нам. А, ви ще хотіли? Питання. Давайте питання, потім вже будемо голосувати доручення. А уточніть, будь ласка, от я почув, що 10% ми вкладаємо проєкт, і відповідно 90% покриває ДФР. Правильно я зрозумів? Державний бюджет. Так, державний бюджет. А ми знаємо, скільки заплановано в державному бюджеті зараз? Це не планується, це конкурс. Ми подаємо в цьому році. Окей, все, я почув, без проблем. Конкурс. Тоді у мене... Ну от я вам скажу, минулого року, я перепрошую, можливо, вам, 263-я школа, там 33 мільйони, 30 нам дало держава. Так. І навіть 3... не так, я вибачте. Приблизно. Там було 3 об'єкти, 263-я, Шолом Алейхема і Волошка, оці 2. На ту школу дали 20 мільйонів на 263-ю, а там 3 мільйони дали на Волошку і 2,5 на Шолом Алейхема. Ну от і смішно, ми всі кошти через ДФРР перекинули на один об'єкт і школу зробили. Ну, можливо, я вас почув. Тоді я ж вас і хотів спитати. Це був проєкт, відповідно, це там 1,5-2 мільйона, 10% якщо на школу це 3 мільйона, так? І відповідно далі державний бюджет. Вірно? Так. А чому ви вважаєте, що достатньо всього 3 об'єкти? Ну, тоді це не 100 мільйонів сума, а це сума йде всього-навсього там 1,5-3, це 4,5 на 3, 12,5 мільйонів на 3 об'єкти. Відповідаю. Проєктувати треба для того, щоб в наступному році реалізувати. Тому, якщо ми запроєктували 3 об'єкти, 2 садочки і школу, так, то це приблизно 100 мільйонів гривень. Ну, загальна вартість. Ось, все вірно. Ми ж уточнили, чому? Бо я хотів звернути увагу саме департамент фінансів, що ми ж фактично економимо 90%. Чому? Ну, да, як я розумію, для нас наша вигода. 10 мільйонів. З міста 10. Ось, це важливо. Тоді, ну, тобто, чим більше, ну, швидше ми проєктуємо, тим краще. Окей, я зрозумів. Що у нас є
Ми поки плануємо по два об'єкти, більше у нас нема проєктів. На найближчі три роки, так. Я би просила на проєктування, виділити кошти на проєктування. Будь ласка, ще. Шановні колеги, є в нас чітке розуміння, що для завершення шести об'єктів з коригуванням і будівництвом потреба 24 мільйони. Да. І є розуміння, що необхідно на один заклад розраховувати орієнтовно 2 мільйони. На проєкт. На проєкт. Півтора-два. На проєкт, орієнтовно. Тобто я пропоную, щоб ми на проєктну документацію орієнтовно 10 закладів, на 6 закладів, відповідно, 24 на 6 закладів, щоб довершити, рівно 20 мільйонів на розробку проєктної документації. Не надо 10. Так багато. Потім давайте на 5. Коригувати треба, тратити кошти. Звісно. Друзі, давайте зробимо так. У нас, по-перше, йде зараз бюджетний рік. Ну, тобто, ми точно, поки зараз ми виділимо, поки почнемо проєктувати, ми це ж заклади освіти, ми вже цього року точно їх не зможемо. 6 готові, то треба їм то, що... 5 проєктів, просимо. Значить, давайте тоді звернемося до нашого департаменту фінансів з проханням виділити при коригуванні бюджету додатково 5 мільйонів на коригування, на проєктування проєктів з термосанації і на 24 мільйони на завершення. Ні? Це ж на, ну от. Тому давайте скажіть, зараз на проєктування. Нам скажіть, на проєктування 5, добре. 5 мільйонів. Тоді звертаємося на... По ІТП немає у вас проблем, ну, поки що. Про співфінансування ще вивчається, тож там 5 мільйонів кредит, 950 тисяч євро співфінансування, місцевий бюджет і 1 300 000 грантові кошти Норвегія виділила, то... Дякуємо то, вам. Нам достатньо. Хто за пропозицію звернутися до департаменту фінансів з проханням виділити додаткові 5 мільйонів на проєктування? Дякую одноголосно. І на бюджетну комісію, давайте продублюємо на бюджетну комісію обов'язково. І, колеги, у нас залишилося одне в Різному важливе питання. Я сподіваюся, що так не буде заперечень. Щодо створення комунального закладу, заклад дошкільної освіти, ясла-садок, 741 Дарницького району міста Києва. Хто за? Давайте на такій оптимістичній ноті завершимо наше сьогоднішнє засідання. Я усім дякую за роботу. До наступних зустрічей.